Судове засідання продовжено. Слухається обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно Соловйова. Прошу секретаря доповісти про явку. Судове засідання з'явився прокурор Юревич, обвинувачений Соловйов, його захисники Лещенко і Шинкарчук, потерпілий Вишинський і представник потерпілого Трифімов. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу камертон. У нас стадія судових дебатів. У судових дебатах слово для підтримання державного обвинувачення надається прокурору. Шановний суд, сьогодні ми закінчуємо слухання обвинувального акту кримінального провадження за обвинуваченням Соловйова Олександра Володимировича вчинення злочинів, передбачених частиною 2 статті 205, частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Так, згідно пред'явленого обвинувачення, Соловйов, обіймаючи посаду директора Мінспорту України в період часу з січня 2010 по березень 2011 року в місті Харкові, маючи досвід наведення господарської діяльності та організаційної діяльності, умисно посягаючи на встановлений порядок їхньої підприємницької діяльності, економічні інтереси держави, діючи умисно з корисливих мотивів з метою створення фіктивного підприємства та прикриття незаконної діяльності, створює фіктивне підприємство «Тотемі Транс», код за ЄДРПОУ 36814819 для виведення грошових коштів, суб'єктивно використовуючи суб'єкт господарської діяльності як бухгалтера при наступних обставинах. Так, Соловйов у січні 2010 року, більш точну дату в ході досудового розслідування встановлено на кошти приватного підприємця і власника Монфорт Промислав Вишинський, Республіка Польща Промислава Вишинська, яким займався на території України спільної комерційної діяльності за інвестиції Вишинського при відкриттю підприємства виготовлення брикетів та палетів із лузги насіння сонячних на території України, місті Харкові, для виконання свого злочинного плану з метою реєстрації суб'єкту господарської діяльності та подальшого використання для прикриття незаконної діяльності запропонував своєму родичу Міщенко створити підприємство «Тотемі Транс». Соловйов, не посвідчуючи його свої злочинні наміри, запропонував Міщенку стати засновником та директором приватного підприємства і пообіцяв йому за це щомісячно грошову винагороду. Міщенко виніс наміру займатися господарською діяльністю, не працюючи та маючи матеріальні труднощі, будучи впевненим законністю намірів та дій Соловйова, погодився на це. Після цього Соловйов, реалізуючи свій злочинний намір, звернувся до юриста на ім'я Тетяни, яка здійснює послуги по реєстрації підприємств, проханням допомогти зареєструвати суб'єкт підприємницької діяльності та передав їй винагороду за пустого. Міщенко за позицією Соловйова передав юристу на ім'я Тетяни свій паспорт громадянина України та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Юрист, усвідомлюючи злочинний характер та умисел Соловйова, на створення фіктивного підприємства склав і оформив за участю Міщенка необхідний пакет реєстраційних документів на суб'єкт підприємницької діяльності, юридичну особу «Тотемі Транс», засновником та директором якого значиться Міщенка, яке було зареєстровано виконавчим комітетом Харківської міської ради від 19.01.2010 року за реєстраційним номером 14801020405802. І занесення підприємства до Єдиного державного реєстру підприємства Організації України за номером 36814819 за адресою міста Харків, вулиця Хабарівська, будинок 43. В подальшому Соловйов, використовуючи Міщенка в своїй злочинній діяльності, надав йому за заздалегідь підготовлені документи фінансово-господарських операцій, які Міщенка підписував без вникнення у їх суть та зміст. Крім того, Соловйов, використовуючи Міщенка, відкрив розрахункові рахунки у КГРУ ПАД КБ «Приватбанк» в місті Харкові для «Тотемі Транс» та отримуючи негрошові кошти від власника приватної фірми «Манфорт Промислав Вишинський, Республіка Польща Вишинська АП» за договором номер 1901 МТ від 19.01.2010 року, укладеним між Промиславом Вишинським, власником «Манфорт Промислав Вишинський, Республіка Польща» та «Тотемі Транс» особі директора Міщенка на нібито надання транспортно-експедиторських послуг, переслідуючи мету проведення законних платежів по акваріуму включені матеріальні збитки власнику «Манфорт Промислав Вишинський» Промиславу Вишинському на загальну суму 771 669 гривень 44 копійки, що спричинив матеріальну шкоду потерпілому Вишинському у великому розмірі. Своїми діями Соловйов скоїв злочин, передбачений частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України, а саме фіктивне підприємництво, тобто створення суб'єкту підприємницької діяльності з метою прикриття незаконної діяльності, що спричинило матеріальну шкоду потерпілому у великому розмірі. Крім того, Соловйов, продовжуючи свою злочинну діяльність, діючи умисно з корисливих мотивів, маючи єдине незаконне заволодіння грошовим коштом потерпілого, особливо в великому розмірі, вчинивши шахрайські дії при наступних обставинах. Так, на початку 2009 року точну дату в ході слідства встановити не виявилось можливим, Соловйов, діючи умисно, скористав мотив, зловживаючи довірою потерпілого Вишинського, запропонував останньому зареєструвати на ім'я Соловйова фірму в місті Харкові по виготовленню брикетів, пелетів із лушпині насіння соняшника для співпраці із Мунфорд Приміславом Вишинським та побудувати своє виробництво по виготовленню брикетів і пелетів, пресованих із біомасою рослинного походження, лушпиня соняшника за інвестиції Вишинського і подальшому реалізовувати продукцію потерпілого, на що останній погодився. Після чого, реалізуючи свій злочинний намір 21.04.2009 року, Соловйов зареєстрував управління державної реєстрації юридичних та фізичних підприємств Харківської міської ради товариство з обмеженою відповідальністю «Мунфорд Україна» з юридичної адреси міста Харків, вулиця Шевченка, 24, директором якого він став. Продовжуючи злочинні дії, направлені за володіння грошовими коштами потерпілого, шляхом шахрайства, зловживаючи довірою потерпілого, не маючи наміру подальше виконувати договірні зобов'язання перед Вишинським, Соловйов уклав як директор підприємства безстрокові контракти номер 12 МН від 12.05.2009 року та 10-09 від 10.09.2009 року між ТОВ «Мунфорд Україна» і «Мунфорд Приміслав Вишинський» в особі приватного підприємства і власника Вишинського Приміслава. Відповідно до умов контракту, Соловйов повинен був поставити приватній фірмі «Мунфорд Приміслав Вишинський» брикети і білети пресовані із біомаси рослинного походження, лушпиня соняшника. На загальну суму контракту відповідно до пункту 2.2 по 5 мільйонів євро по кожному із них, а всього на суму 10 мільйонів євро. Розрахунок повинен був проводитися в безготівковій формі на рахунок ТОВ «Мунфорд України» після прийняття товару «Мунфорд Приміслав Вишинський» на підставі рахунків фактів. При цьому Соловйов початку діяльності ТОВ «Мунфорд України» у період з травня 2009 року по січень 2010 виконує умови вищебажаних контрактів з метою віддати повністю довіру до потерпілого для подальшого заволодіння грошовим коштом останнім особливо великому розмірі. В результаті чого Вишинський, повністю довіряючи Соловйову на виконання умов контрактів по рахунку 42 10 20 36 59 14 81 02 20 65 50 19 Банку Республіки Польща «Мунфорд Приміслав Вишинський» за період з 13.05.2009 до 25.09.2010 перерахував грошові кошти в адресу «Мунфорд України» з призначенням платежу рахунку фактури відповідно до контракту номер 10.09.2009 року та номер 12.00 від 12.09.2009 року на загальну суму 278 268 євро, що відповідно до офіційного курсу Національного банку України в гривні євро стала 2 912 900 гривень 8 копійок. Так, Вишинський повністю довіряючим Соловйову на виконання умов контракту по рахунку номер 61 24 90 305 400 46 99 56 Альор Банка Республіки Польща за період з 24.09.2010 по 09.02.2011 року перерахував на рахунку грошові кошти в адресу ТОВ «Мунфорд Україна» з призначенням платежу оплати рахунків фактури відповідно до контракту номер 10-09-10.09.2009 року на загальну суму 211 395 євро, що відповідно до офіційного курсу Національного банку України до євро склала 2 мільйони 269 тисяч 398 гривень 10 копійок. Тобто Вишинський період часу 13.05.2009 по 09.02.2011, не знаючи дійсних злочинних намірів Соловйова щодо заволодіння грошовими коштами шахрайським шляхом, довіряючи останньому, перерахував по безготівковому розрахунку в якості предоплати, оплати за брикети і пелети із лушпиня соняшника відповідно до контрактів в адресу ТОВ «Мунфорд Україна» грошові кошти на загальну суму 489 663 євро, що згідно офіційного курсу Національного банку України гривні до євро склала 5 мільйонів 182 тисячі 301 гривня 18 копійок. 1 числа січня 2010 року, точно дату ходу слідства встановити не виявилось можливим, в місті Харків Соловйов діючи умисно скористав мотив, бажаючи досягнення своєї мети за заволодіння грошовими коштами потерпілого в особливо великому розмірі, та бачачи, що всі розрахунки між товариством з обмеженою відповідальністю «Мунфорд Україна» та «Мунфорд Приміслав Вишинський» здійснюється безготівковій формі, що складні заволодіння ними продовжується, зловживаючи довіру потерпілого, запропонував Вишинському передати йому свою електронну пластову карту до особового рахунку в банку «Інтеліго», розташованого в Республіці Польща в місті Варшаві по вулиці Смульній 47, Боріс 49. З метою отримання грошових коштів із особистого рахунку Вишинського в банкоматах міста Харкова для закупівлі сировини, яка буде використовуватись ТОВ «Манфорт України» для виготовлення брикетів і палетів із вишкіння насіння соняшника і доставка «Манфорт» Пшемислав Вишинський згідно контрактів. Вишинський, нічого не підозрюючи про злочинні та про злочинні наміри Соловйова і повністю довіряючи йому 2 лютого 2010 року в місті Харкові присутності Колесника придав йому свою електронну пластову картку до особового розрахункового рахунку у банку «Інтеліга» Республіка Польща. Отримання даних готівково-грошових коштів Соловйов, як директор фірми, повинен був підтвердити своїм підписом і початком ТОВ «Манфорт України» в додаткових касових розбірах приватних фірм «Манфорт Пшемислав Вишинський». Отримавши в результаті шахрайських дій Пшемислава Вишинського «Манфорт Пшемислав Вишинський, Республіка Польща» на території України електронну пластикову картку по розрахунковому рахунку номер 50 10 20 555 81 4 одиниці 46 31 7 4020 у банку «Інтеліг» Республіка Польща, яка належала Вишинському, знаходиться на території України в місті Харків. Соловйов, реалізуючи свій злочинний намір, отримав готівкою у банкоматах міста Харкова готівкові грошові кошти, що підтверджені підписами початком ТОВ «Манфорт Україна» у видатково касових оборах «Манфорт Пшемислав Вишинський» за період з 13.05.2010 по 20.09.2010 на загальну суму 199 608 євро, що згідно курсу Національного банку України гривні до євро склала 1 мільйон 824 тисячі 502 гривні 30 копійок. Крім того, Соловйов, діючи умисно з корисних мотивів, зловживаючи довіру потерпілих та штучно створюючи вигляд про виконання своєї роботи на виробництві ТОВ «Манфорт України», при цьому маючи на меті кінцем в результаті заволодіння грошовим коштом потерпілого в особливо великому розмірі, у період часу з 13.05.2009 по 09.02.2011 отримав від Вишинського безготівковому розрахунку та готівкою грошові кошти на загальну суму 7 мільйонів 6803 гривні 48 копійок, які повинні бути використані на виконання зазначених вище контрактів. При цьому Соловйов, завіряючи потерпілого, що на виробництві все гаразд, постійно додаючи товар, поставив брикет і палетів з вишкіння насіння соняшника «Манфорт Пшемислав Вишинський» лише на суму 552 340 3 євро, що згідно курсу Національного банку України гривні до євро склала 5 мільйонів 795 тисяч 815 гривень 16 копійок, що підтверджується таможенним деклараціям, розрахункам фактурам за товар, міжнародними транспортними листами. За результатом сказаних дій Соловйов заволодіє шахрамським шляхом грошовим коштом Вишинського у сумі 1 мільйон 210 тисяч 988 гривень 32 копійки, що склала різницю між поставленим товаром та оплатою до нього. Вказану суму грошей Соловйов привласнив та витратив на власний рост. Продовжуючи реалізовувати цей єдиний умисел незаконне заволодіння грошовим коштом потерпілого особливо великому розмірі, діючи умисно з корисливих мотивів, зловживаючи довірою потерпілого, штучно створюючи вигляд про виконання своєї роботи на виробництві, що належало до «Манфорт України» на початку січня 2010 року, точно дату в ході слідства встановити не виявилося за можливим. Соловйов запропонував Вишинському накрити підприємство, яке нібито буде займатися транспортними та експедиторськими послугами для привезення виготовленого товару від ТОВ «Манфорт Україна» до «Манфорт Пшемислав Вишинський» Республіка Польща, також з інших аналогічних підприємств України до «Манфорт Пшемислав Вишинський». А інвестиції, тобто кошти відкриття такого підприємства, повинен був надати Вишинський Пшемислав, на що останній дав свою згоду, оскільки до цього часу повністю довіряв Соловйову і не підозрював про його дійсні наміри. Таким чином, для досягнення своєї злочинної наміри, направленого на володіння грошовими коштами, Вишинський в особливо великому розмірі Соловйов в особливо великому розмірі шляхом шахрайства, діючи мисно за інвестиції потерпілого, зареєстрував приватне підприємство «Мітранс», виконавчим комітетом Харківської міської ради від 11.01.2010 за реєстраційним номером номер 14 80 10 2 45 82 3 із занесення підприємства до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України за номером 36 81 48 19 за адресою міста Харків, вулиця Хабарівська, будинок 43. Директора МКО запропонував стати своїм родичем Міщенко, який не мав роботи, потребував кошти і дав свою згоду, не знаючи про злочинні наміри Соловйова, направлені на заволодіння грошовими коштами Вишинського. При цьому Міщенко, займаючи посаду директора ПП «Мінтранс» за вказівкою Соловйова 19 січня 2010 року уклав у місті Харків безстроковий договір номер 1901 з підприємством «Форт Примислав Вишинський» особі його власника Вишинського Шемислава. Відповідно до умов договору, який Соловйов не збирався виконувати, ПП «Мінтранс» повинно було надавати транспортно-експедиторські послуги «Форт Примислав Вишинський» по доставці, а саме брикетів і палетів пресованих від біомаси рослинного походження. Відповідно до умов договору, оплата за послуги повинна була здійснена на підставі фактури, виставленої Мінтрансу безготівковій формі. За період часу з 03.02.2010 по березні 2011 року Вишинський Пшемислав за домовленістю з Соловйовим на МПП «Мінтранс» на виконання договору номер 19.01 МТ від 19.01.2010 як предоплата і оплата, оскільки потерпілий на той час повністю довіряв Соловйову і не знав про злочинні наміри останнього, що заволодіння у кінцевому результаті грошовими коштами за транспортно-експедиторські послуги по доставці товару до Республіки Польща із розрахункових рахунків «Монфорт Пшемислав Вишинський» номер 61 24 90 30 5 40 46 20 54 99 09 56 Альоурбанку та номер 42 10 20 36 39 40 81 02 20 65 50 19 ПКО Банк Республіка Польща та на розрахунковий рахунок ПП «Мінтранс» перерахував грошові кошти в сумі 132 748 євро, що згідно до офіційного курсу Національного банку України гривні до євро склала 1 мільйон 479 тисяч 421 гривню. Крім того, Соловйов період з 03.02.2010 по березень 2012 року, використовуючи електронну пластикову картку потерпілого Вишинського, якою заволодів, відшовши довіру до потерпілого з особистого розрахункового рахунку потерпілого у банку «Інтеліга» Республіка Польща на території України, а саме місті Харків, отримав готівкові грошові кошти банкоматок в сумі 942 тисячі 300 гривень для надання транспортно-експедиторських послуг відповідно до умов договору 19/01 МТ від 19.01.2010 між ПП «Мінтранс» та «Монфорт Пшемислав Вишинський», але не збирався при цьому виконувати умови договору. Всього за надання транспортних послуг за період з 03.02.2010 по березень 2011 року Соловйов при вичерпних обставах отримав як готівкові, так і безготівковій формі на рахунок ПП «Мінтранс» грошові кошти на загальну суму 227 288 євро. Відповідно до курсу Національного банку України гривні та євро склало 2 мільйони 421 тисяча 861 гривня. При цьому отримання готівкових грошей у банкоматах міста Харкова з особистого рахунку потерпілого банку «Інтеліга» Республіка Польща, а саме 942 400 гривень, Міщенко за вказівкою Соловйова підтвердив підписами і печатками ПП «Мінтранс» на касових ордерах приватної фірми «Монфорт Пшемислав Вишинський». Але фактично транспортні послуги ПП «Мінтранс» згідно договору 19/01 МТ від 19.01.10 були виконані лише на суму 1 мільйон 858 тисяч 370 гривень 89 копійок. Різниця між отриманою Соловйовим грошовими коштами і виконаними транспортно-експедиторськими послугами склала 563 тисячі 490 гривень 11 копійок. Вказану суму грошових коштів Соловйов витратив на власний розсуд. Таким чином, Соловйов діючи умисно з єдиним умислом з корисливих мотивів з метою на незаконне заволодіння грошовими коштами потерпілого, особливо великих розмірів, зловживаючи довірою потерпілого та за допомогою Міщенка, який не був усвідомлений про злочинні, про дійсні злочинні наміри Соловйова, створюючи вигляд перед потерпілим про виконання умов договору, зловживаючи довірою потерпілого, заволодів грошовими коштами Вишинського, які поступали як у безготівковій формі на розрахункові рахунки «Монфорт Україна» та ПП «Мінтранс», так і готівкою на загальну суму 1 мільйон 774 тисячі 478 гривень 43 копійки, які витратили на власний розсуд, чим спричинив потерпілому Пшемиславу Вишинському матеріальну шкоду на вищевказану суму. Таким чином, своїми діями Соловйов свій злочин передбачений частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу. Частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто заволодіння чужим майном шляхом зловживання довіри потерпілого скоєно в особливо великому розмірі. Своєї вини Соловйов не визнав, у зв'язку з чим судом встановлений повний порядок дослідження доказів. Вважаю, що вона обвинувачена, що не вищевказано злочинів, повністю знайшла своє об'єктивне підтвердження у судовому засіданні. Так, допитаний судом засіданні потерпілий повністю підтвердив обставини в обвинувальному акті, розповів про свої взаємовідносини з обвинуваченими, про те, яким чином Соловйов війшов до нього довіри, після чого заволодів його грошовими коштами. Крім того, потерпілий повідомив про обставини створення та функціонування ТОВ «Манфорт України» та підприємство «МІД Таранс», яке створює Соловйов за його кошти. Допитаний Світа Клагановська пояснила, що Соловйов був засновником ТОВ «Манфорт України», його директором, а також фактично був директором-засновником ПП «Мінтранс». ПП «Мінтранс» був зареєстрований на Міщенка за ініціативою Соловйова на гроші Бушинського. Всім на вищевказаних підприємствах керував Соловйов. Основним контрагентом зазначених підприємств був «Манфорт» Przemysław Wyszyński, Республіка Польща. Товариство з обмеженою відповідальністю «Манфорт Україна» здійснювало діяльність у сфері виробництва біопалу з метою реалізації у Польщі. «Мінтранс» виконував транспортно-експедиторські функції. На зазначених підприємствах вона працювала бухгалтером, складала, подавала звітність податкову службу. Працювала вона все будова, винагороду і платив Соловйов. Все виробництво, що знаходилось на території Дерачівського району, було куплено на гроші потерпілого. Гроші на виробництво Соловйов отримував від Вишинського як у готівковій, так і в безготівковій формі в євровалюті. Дані кошти використовувалися на потреби вищевказаних підприємств і на особисті потреби Соловйова. Також відомо, що Соловйов за непотерпілим повідомляв про необхідність перерахування грошей, що в свою чергу Przemysław Wyszyński перераховував йому грошові кошти, а подальшому віддав йому свою електронну банківську карту, на яку перераховував гроші, а Соловйов знімав у різних банкоматах міста Харкова і використовував. Грошові кошти, отримані таким чином, ніде по бухгалтерському обліку підприємств не обліковувалися. Грошові кошти, отримані в безготівковій формі, використовувалися в цілях підприємства, також перераховувалися на рахунки ФОП «Колесник», ФОП «Соловйов», РВ і інші, а також використовувалися на особисті потреби Соловйова ОВ. Допитаний Міщенко пояснив, що директором ПП «Мінтранс» фактично не був, працював водієм Соловйова. Грошей підприємства ніяк не торкався. Всі документи, печатки, банківські карти були у Соловйова. Гроші знімав з карток Соловйов, який був реальним директором та власником ПП «Мінтранс». При цьому йому відомо, що Соловйов знаходилась банківська карта польського банку, яка належала потерпілому. Кошти, які знімав Соловйов із вказаної карти, використовувалися в різних цілях, у тому числі на особисті цілі Соловйова. Допитаний Колесник пояснив, що Міщенко не був фактичним директором «Мінтранс», ним був Соловйов. При цьому Міщенко за своїм діловим якостю не міг очолювати підприємство. Колесник працював на підприємстві «Манфорт Україна». При цьому однією з умов прийняття його на роботу було створення ним фізичної особи підприємства. Створена ФОП була жінкою Тетяна, котра діялася вказівкою Соловйова. Як ФОП будь-яких дій він не вчиняв, документи в нього були відсутні. Бухгалтерією займалася спочатку Тетяна Ліпатова, хто потім займався бухгалтерією, невідомо. Як використовувалися документи ФОП, йому також невідомо. Після того, як ФОП була зареєстрована, будь-яких документів він не підписував, при цьому всі документи, ключі від банківських рахунків, знаходилися у Соловйова. Також Колесник пояснив, що брат обвинувачений Руслан також був зареєстрований ФОП, при цьому чим займався невідомо. Та за своїми якостями брат обвинуваченого Руслан не міг самостійно вести діяльність ФОП. Крім того, Колесник пояснив, що потерпілий Вишинський у 2008 році передав банківську карту Соловйову та регулярно перераховував грошові кошти, на які подальшому знімали Соловйова. Близький родич, брат обвинуваченого Соловйова Руслан Володимирович, удачі показання суді відмовився на підставі статті 63 Конституції України. Проте на досудовому розслідуванні надавав показання, які викривають Соловйова у вчиненні і інкримінуємо цьому злочину. Допитаний Дідковський пояснив, що він протягом 2010 року працював на підприємстві «Манфорт Україна», власником якого є Соловйов. На підприємстві виконував роботу різного роду. Грошові кошти на введення підприємської діяльності надавав потерпілий Вишинський, як у безготівковій формі, так і через власну пластикову карту польського банку, яку він видав Соловйову. Між Соловйовим та Вишинським спочатку були дружні стосунки. Було багато довіри між ними. Потім Соловйов почав витрачати грошові кошти, які отримують потерпіло на власні потреби, такі як відпочинок, на придбання різних товарів. При цьому отримані по пластиковій карті грошові кошти підтверджуються підписом видаткових касових рядорах «Манфорт» Przemysław Wyszyński. Грошові кошти по карті Вишинського Соловйов отримав у різних банкоматах міста Харкова. Також грошові кошти потерпілим перераховувалися на підприємство «Мінтранс», засновником якого та директором був Міщенко, родич Соловйова. При цьому Міщенко був номінальним засновником та директором, а фактично був Соловйов, який платив Міщенку заробітну плату та сам використовував ПП «Мінтранс» у своїх цілях. «Мінтранс» засновувався на надання транспортно-експедиторських функцій, при цьому будь-яких автомобілів у них не було, будь-яких послуг не надавало, фактично воно було фіктивним. Квитанції про отримання грошових коштів підписував також і Міщенко, який будь-якого реального відношення до керівництва ПП «Мінтранс» не мав, а був у підпорядкуванні у Соловйова. Також Соловйовим було відкрито декілька ФОП з метою виведення та подальшого присвоєння грошових коштів, які надходили від потерпілого. Як також повідомив вказаний свідок, Соловйов не соромився кидати людей. Крім того, вина Соловйова також підтверджується дослідженням у ході судового слідства письмовими документами, містяться матеріали кримінального провадження. Зокрема, протоколом проведення обшуків, видатковим касовим рядорам Przemysław Wyszyński, вироком відносно Міщенка, за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, а також іншими документами. Вивченням особистості обвинуваченого Соловйова встановлено, що він 10.01.1975 року народження, уродженець міста Харкова, мешкає та зареєстрований за адресою міста Харкова, вулиця Ньютона, 133, квартира 102, громадянин України. Не працює, одружений, раніше не судимий. Обставини, які обтяжують покарання відповідно до статей 66 та 67 Кримінального кодексу України Соловйова відсутні. Вважаю, що дії обвинуваченого кваліфіковані правильно, тобто за частиною 4 статті 90 та частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України. Відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України злочин, передбачений частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, є особливо тяжким злочином. Злочин, передбачений частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України злочином середньої тяжкості. З урахуванням вищевикладеного прошу суд визнати Соловйова Олександра Володимировича винним вчиненням злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 і частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України та призначити на судне покарання. За частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. За частиною 2 статті 205 призначено покарання в вигляді штрафу в розмірі 4 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 68 тисяч гривень. За частиною 1 статті 70 Кримінального кодексу України шляхом повного складання призначених покарань остаточно призначити Соловйова покарання у вигляді 7 років позбавлення волі, конфіскації всього належного йому майна та штрафом в розмірі 408 тисяч гривень. До вступу вироку законну силу прошу обрати відносно Соловйова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Заявлений цивільний позов потерпілого задовольнити у повному обсязі. Судові витрати на проведення експертиз у кримінальному провадженні стягнути Соловйова. Доля речових доказів вирішена на підставі статті 100 Кримінального процесуального кодексу України. Дякую за увагу. Слово у судових дебатах надається потерпілому. Уважаемый суд, прошу признать Соловьева виноватым, потому что я считаю, что человек, который вошел в доверие, просто обманул меня, украл и до сих пор не хочет признать вины. Ни разу не признал вины. Но я в жизни вообще пострадал, потому я живу сейчас в Украине, так пришел. Все мои братья живут в Америке, в Бельгии, в Англии, в Австрии. Но мне пришлось жить в Харькове. Но я не жалею этого. Хочу сказать так. На основе того, что я вчера услышал, что это была точка над «и», как допрашиван был свидетель Литковский, он намного больше сказал, как мне просто казалось. Я некоторых вещей просто не знал. Я считаю, что человек, который не хочет признать вины и вообще не подошел ни разу, не попросил прощения, может по-другому и так далее, я просто считаю, это уже бессовестно, это уже просто совести нет. А самое главное, если еще хорошие люди, я говорю здесь, в Харькове, которые помогли мне, потому что я с Польши приехал с одним чемоданом, на машине, в кредите, в лизинге. Но получилось, я остался здесь. Но я считаю просто, что... Я прошу наказать его сроком. Все. Так. Спасибо, уважаемый суд. Уважаемые коллеги, моя речь будет сводиться к тому, я думаю, прокурор нам зачитал. Да, нормально, все нормально, спасибо. Я уже в этом зале привык таким образом. Я, собственно, попытаюсь опираться немножко просто на факты, на письменные доказательства. Мне кажется, прокурор, он, в принципе, позиция изложена, в принципе, извиняюсь за тавтологию, мы ее, конечно, поддержим. Речь состоит в том, что я бы хотел немножко развеять еще вчерашний возникший маленький... Мне показалось маленькое недоразумение по поводу предпринимателя либо предприятия. Том 3, лист дела 77, имеется свидетельство о внесении записи в реестр хозяйственной деятельности, имеется в виду потерпевшего, которым перевод, это уже перевод, перед этим лист свидетельства на польском языке, на 70 листе дела 77 имеется перевод на русский язык. Речь идет, там указано четко, что речь идет о предпринимателе Монтфорд Пшемыслов Вышинский, а не о предприятии. Поэтому, как мы понимаем, прекращение физического лица предпринимателя не является основанием понятий статьи 205 ГПК Украины для прекращения производства по делу. Поэтому я просто хотел уточнить, развеять данный момент. Что касается следующего, ну давайте мы возьмем, наверное, обвинение Соловьева Александра Владимировича по части 2 статьи 205. К добавленному прокурору я хотел бы добавить следующие факты, что мы также полагаем, что вина обвиняемого доказана в полном объеме, нашла свое подтверждение в ходе рассмотрения данного уголовного производства. И подтверждается она именно показаниями как Вышинского, так и в основном, самое главное, считаю, показания свидетелей, а именно Поглиновской, Мищенко, который подтвердил и пояснил нам в судебном заседании о том, что никаким директором он фактически не являлся, был исключительно формальным директором. Никакой деятельности, связанной, как я помню дословно, даже несмотря в записи, особенно на компьютере работать не умею, к деньгам я не прикасался, никаких денежных средств, дословно цитирую, он не снимал, он говорит, что не снимал. Бумаги подписывал только те, которые ему давал Соловьев Александр Владимирович, открывал счета по просьбе и указанию обвиняемого по делу. А кроме того, интересные показания были даны также и свидетелям с Колесником, допрошенным вчера на судебном заседании Дедковским, которые также подтвердили факты того, что ЧП, частное предприятие Митранс было создано по инициативе исключительно обвиняемым. Никаким директором там не являлся гражданин Мищенко, оно было создано в качестве эффективного для обналичивания денежных средств. Кроме того, если мы вспомним, еще интересно видится тот факт, что в материалах дела указано о том, что печать Митранс, ЧП Митранс, частное предприятие, уставные учредительные документы почему-то были изъяты у обвиняемого по делу. И мы внимательно в судебном заседании исследовали акт приема передачи печати, на который, я помню, заострял внимание по факту передачи ее от обвиняемого Соловьева директору, формальному директору Митранс Мищенко. Задавали вопросом, ну что значит, почему эти документы находятся у вас, почему находятся не у директора тогда действительного, который должен быть, по мнению обвиняемого, таковым. Ответ получен не был. Почему был составлен странный акт приема передачи, для чего он вообще, если это родственники в нормальных отношениях, ну мало ли, потерялась случайно житейский момент, да, ну просто могла потеряться печать, ну передай на руки, отдай, из рук в руки, я извиняюсь, и вопрос будет закрыт. Все эти моменты вызывают сомнения, действительно они, ну, по моему мнению, полностью подтверждают позицию стороны обвинения о доказанности вины Соловьева, о совершении Соловьева данного преступления. Кроме того, на листе дела, в томе 2, на листе дела 19-21 имеется акт ревизии финансово-хозяйственной деятельности ЧП Митранс, согласно которого, день вывода которого денежные средства, полученные ЧП Колесник и ЧП Соловьев от Митранс, были сняты в различных банковских терминалах и использовались в интересах должностных лиц Митранс и их самих, и при этом не были возвращены ЧП Митранс и не были отражены по бухгалтерскому учету предприятия. Соответственно, возвращаясь к ранее сказанному, мы помним показания Мищенко, который подтвердил опять же, что всем заправлял, дословная фраза, Соловьев, никаких действий как директор Мищенко не осуществлялся. Поэтому можно прийти к логическому завершению, к выводу, кем были сняты данные денежные средства и куда они были в дальнейшем использованы. Поэтому я полагаю, что Соловьева необходимо признать, Александр Владимирович, извиняюсь, необходимо признать виновным по части 2 статьи 205 УК Украины. Кроме того, что касается обвинения по статье 190 части 4, то я также считаю, 190 части 4, то я также считаю, что это обвинение нашло свое полное подтверждение и подтверждается, подтверждается доказательствами, следующими доказательствами, помимо показаниями, естественно, самого Вышинского, показаниями свидетелей. Нами был опять же допрошен свидетель Колесник, который подтвердил о том, что свидетель Колесник, Дедковский, Поглиновская, Мищенко, они подтверждали, что оборудование покупалось на денежные средства потерпевшего Вышинского. Обвиняемый Соловьев таких финансовых средств не имел на открытие предприятия, ну только для открытия, естественно, для его реального существования и ведения активной хозяйственной деятельности. Они подтвердили, что ЧП Колесник, ЧП Соловьев были созданы исключительно для обналичивания денежных средств. Также подтвердили, что никакого отношения к финансово-хозяйственной деятельности своих частных предпринимателей ЧП они отношения не имели, в этом особо не разбираются. Поэтому, конечно, также говорит о том, что действительно имела место мошенническая схема. Кроме того, давайте мы посмотрим следующий момент. Я опять теперь постараюсь сослаться просто на материалы дела. Так вот, в В томі 2 лист діла 120-140 имеется такой висновок Державної податкової служби у Харківській області, согласно которого ЧП Колесник і ЧП Соловйов Руслан Владимирович були створені без намірів зайняття підприємницькою діяльністю. Дальше указано о том, что на общую сумму была осуществлена легализация на сумму 671 675 гривен 6 копеек. Поэтому это еще одно подтверждение. Если сторона, а по моему мнению, сторона защиты просто данные факты провернуть не смогла, кроме тех мыслей, доводов, которые нам излагал Соловьев Александр Владимирович, ничего, я считаю, что они не заслуживают действительно на особое внимание. Кроме того, факт, если сказать еще от себя, то я четко усмотрел здесь схему мошенничества. Первое, что касается денежных средств, которые получал Соловьев Александр Владимирович по банковской карточке Интеллинка. Здесь как бы смысл состоит в том, что мы прекрасно понимаем, имеются кассовые ордера, на которых стоят подписи обвиняемого. До настоящего времени ни суд, ни иные участники не получили ответа или доказательств того, что Соловьев Александр Владимирович не расписывался в данных документах. Даже вчера, когда был мной задан вопрос о том, что указали, расписывались, не расписывались, указали вы в заявлении в правоохранительные органы в Польше о том, что заставил подписать, что подразумевает наличие подписи Соловьева, мы опять получили ответ, все помню, а этот момент я не помню. Поэтому никакого опровержения о том, что подписи не принадлежат гражданину Соловьеву, не предоставлено. Поэтому подписи имеются, денежные средства были получены. Куда они были использованы? Товар поставлен на определенную сумму, а остальные денежные средства были использованы, естественно, на собственные нужды. Что касается второй механизм, это, по моему мнению, этого машпреступного деяния, это, естественно, безналичный расчет. Так он был произведен вот таким вот образом, на который я уже сослался, на листы дела. Сейчас следующее еще, хотел бы обратить внимание суда на следующие обстоятельства. В материалах дела имеется несколько интересных заключений, даже актов специалистов-бухгалтеров, которые указывают, в частности, том 2, лист дела 192, проверка специалиста-бухгалтера. Денежные средства в сумме 196 607,05 евро, полученные Монфорт Украина от предприятия из Польши, от Шемислава Лушинского, не оприходованы по кассе предприятия Монфорт Украина, не отражены по данным бухгалтерского учета и отчетов финансовых результатов. Эта же сумма не была включена в валовые доходы предприятия при составлении декларации по налогу на прибыль. Соответствующий такой же документ имеется только другого специалиста, она, не буду уже сообщать, но... В томе 8, лист дела 7982, денежные средства, полученные Монфорт Украина от гражданина Вышинского, также не были оприходованы, не отражены по бухучету, не были оприходованы, в общем, не были оприходованы по кассе предприятия. И имеется в томе 8 заключение судебно-экономической экспертизы 116-124 листы дела, которые подтвердили обоснованность задолженности, которая существует перед гражданином Вышинским, подтвердили состоятельность показаний специалистов, на которых я сослался, то, что они действительно дают свои выводы, и они являются состоятельными. Поэтому, опять же, опровержения данным доводам мы не услышали. При таких обстоятельствах я считаю, что действительно объективно доказана мошенническая деятельность, преступная деятельность обвиняемого по делу, в связи с чем он подлежит признанию виновным. По нашему мнению, учитывая отсутствие признания вины, отсутствие раскаяния, которое не было услышано в судебном заседании, отсутствие каких-либо попыток, извиняюсь, для примирения с потерпевшим, более того, вызвал интересный факт вот поведения самого Соловьева. Все четко рассказывается. Я помню, гражданин Вышинский вот такой плохой обманул честного человека. При этом любой вопрос, либо стороны, нашей стороны, либо суда, а ваша подпись, описали, я не помню, я не знаю. Поэтому такое инертное поведение, я считаю, привело потерпевшего к тому, что он просит назначить самое строгое наказание гражданину Соловьева. Поэтому мы просим призначить Соловьева виновным, назначить на основании под части 2 205, я понимаю, не прокурор, но мы решили это сказать, под части 2 статьи 205 наказание в виде 50 необлагаемого минимум доходов граждан, а по части 4 статьи 190 8 лет лишения свободы на основании статьи 70, 8 лет лишения свободы, плюс соответствующий штраф, который был указан, и, естественно, это подобное наказание, конфискация имущества. При этом мы также читаем, естественно, и просим удовлетворить в полном объеме гражданский иск, заявленный. Суть гражданского иска сводится к тому, что обратно же подтверждается заключением судебно-экономической экспертизы, указанной непосредственно в исковом заявлении, это раз. И, во-вторых, простая методика была проведена движение денежных средств. Сколько было денег отправлено, сколько было получено в ответ товара. Вот такая сумма, в итоге которая указана в исковом заявлении, а именно 1 774 478 гривен, прошу прощения, 43 копейки, является материальным ущербом, который мы считаем подлежит взысканию с виновного лица, а именно обвиняемого по делу. Что касается морального вреда, который был заявлен также в размере 500 тысяч гривен, то считаем его также обоснованным, просим его удовлетворить в связи с тем, что приходит, естественно, потерпевший понес страдания, переживания. Этот факт, особенно в условиях нынешней ситуации в стране, в условиях потери денег, а не по его вине, естественно, не будем говорить красивые слова, поверх его шок, но доставляет ему определенные, естественно, неудобства, неприятности. Никаких попыток, ну уже, примирению, возмещению не было предпринято, поэтому мы просим удовлетворить полному. Все, спасибо. Слово о судовых дебатах надается обвинуваченному Соловьеву. Уважаемый суд, для меня до сих пор остается загадкой, как вообще было это уголовное дело заведено. Я, будучи не на территории Украины, совершенно вообще не знал о том, что у меня заведено уголовное дело, о том, что я был подан в международный розыск, и какие-то проводились действия относительно меня. Если бы было уголовное дело велось, я бы непременно приехал бы и участвовал во всех следственных действиях и содействовал бы следствию. Ну, хочется добавить, что в обвинительном акте написано по существу, значит, з яким займався на території України спільною комерційною діяльністю для інвестицій Вишинського. Які інвестиції? Де договор о інвестиціях? Де якісь інші документи? Це чисто вози бред, ложь. Я взагалі не розумію, що це таке. Далі пишеться в обвинувальному акті, що створення ефективного підприємства «Мітранс». Свідетелі сказали, перевозки фактично осуществлялись. Транспортное экспедиционное предприятие не предусматривает наличие своего транспорта. Это предприятие-посредник, которое организовывает транспорт. Были перевозки? Да, были. Ну, тут совершенно тоже непонятна эта ситуация. Далее, в уголовном деле нигде не указано, сейчас всплывает, что оказывается Монфорта Украина был юридический адрес на улице Шевченко, 24. Не было такого никогда. Был адрес на Ньютона 133, и впоследствии Дитковский с Погреновской по указанию Ушинского перенесли этот адрес в Солоницевку, Белгородская 5А, там, где было создано второе предприятие «Альтоп», и они дальше совершали свои действия. Значит, дальше. 2 февраля 2010 года у Харкова в присутствии Колесника передав йому, тобто мені, свою електронну пластикову картку до особого розрахункового рахунку, такого-то банку «Интерлиго». Этого не могло быть. 2 февраля моего брата своего Руслана Владимировича день рождения, каждый год. И вот именно 10-го года я не мог в присутствии Колесника вообще получать какую-то карточку, быть в присутствии Колесника, потому что, как ранее показал Колесник, мы с ним поссорились в сентябре 9-го года. Впоследствии в присутствии Вышинского он нас помирил, как говорит Колесник и Вышинский, помирил в сентябре 10-го года. Соответственно, 2 февраля 10-го года мы с ним вообще не могли по факту встречаться, какие-то делать, я не знаю, действия. Вот тут такой факт еще. Причем Соловьев ОВ, заверяющий потерпилого, что на виробництве вся гораст. Какая разница ему, гораст у меня, не гораст? Он платил по контракту, я на производстве занимался своими вопросами, продавал ему. Ему вообще никакого дела не было, что мне надо. Получаешь, товар, получаешь. Все. Ну, как бы тут я не обязан перед ним отчитываться, что на производстве у меня творится. Вышли у меня работник или нет. Это мое производство. Тут дальше по Митрансу. Значит, еще раз хочу вернуться к Митрансу. Говорят, что это эффективное предприятие. На данном предприятии Митранс было несколько, если я не ошибаюсь, налоговых проверок, которая ни в одном случае не уследила каких-либо нарушений в плане финансовых или каких-то других действий. Были проверки, есть документы, пожалуйста. Хотелось отметить то, что сказал адвокат. Вот потом говорит про адвоката, про акт прямопередачи печати. Ну, печать действительно я передал Мищенко, потому что он не сожительствовал тогда с нами, не был. Вот были его документы, я ему дал его документы полностью, подпись, под печать. А потому что при обыске нашли его документы, простите, жили под одной крышей. И он, Мищенко, никогда не подпускал никого к своей печати, к своим документам. Есть свидетели, которые могут подтвердить, что он постоянно даже с печатью спать ложился, потому что это его. И за то, что он ставил везде печати, он за это отвечал лично. Данная ситуация выгодна господину Вышинскому в связи с тем, что в Польше против него заведено дело, он должен более 400 тысяч евро наличности своим польским контрагентам. Есть решение суда по некоторым из этих производств. И ему выгодна ситуация, когда здесь, допустим, будет кто-то виноват, и он может показать, почему кто виноват, Соловьев. Я ничем не виноват, я белый пушистый. Вот. Пусть Вышинский еще вспомнит, раз он говорит, что у меня не было денег, поначалу, кто занимал, кто бегал по городу Харькова, не только денег на первые фуры, когда мы отправляли товар. Я ему занимал деньги, у меня были оборотные средства, это все могут люди подтвердить. Соловьев Руслан, ЧП. Да, было такое ЧП, и оно фактически занималось производством и продажей брикетов. Бухгалтерию Соловьева Руслана, Монфорт Украина, Митранс ввела Global Audit, консалтинговая организация, в которой были штатные расписания, сотрудники, и деятельность вся была видна. Для меня сейчас остается еще непонятным, почему на то время бухгалтер Полиновская Татьяна не внесла оборудование на баланс предприятия. Но это очевидно, потому что мог Дитковский дать мне документ, чтобы я подписал его, и оборудование перешло на Альтов, потому что оно не было внесено на предприятие. Когда Global Audit провела аудиторскую проверку, сказала, а где же ваше оборудование? Я говорю, вот. И тогда они только внесли его, сделали все приказы согласно бухгалтерии. Хочется добавить еще по поводу Дитковского. У него были... Значит, у него есть основания наговаривать на меня, потому что до появления Дитковского у нас с Вышинским было все очень хорошо. Мы работали, все было прелестно. Но как только появился Дитковский и вошел в курс дела, он начал общаться с Вышинским. Это неправда, что они не общались. Он общался с ним, Дитковский, общался с Яной Шишковской, с Агнешкой Почтарской, с его работниками. И они уже без меня решали все вопросы по фирме. Я был там где-то вообще в стороне. И, конечно, Вышинский предложил Дитковскому, а зачем нам Соловьев? Давай без Соловьева будем с тобой вместе работать. Для этого надо делать какие-то действия. Ну, в принципе, у меня все. Кто из захисників обвинувачень буде першим? Дякую, Андрій Володимирович. Дозвольте, я почну. Дуже важко формулювати захист в справі, коли в економічних злочинах, особливо в цій справі. У нас є декілька судово-економічних експертиз. Всі ці судово-економічні експертизи здійснені на підставі документів підприємства Мітранс та Монфорт Україна. Але де бухгалтерські документи підприємства Монфорт Пшемисло-Вишинський? Де якийсь аудит або проведення якихось ревізій, або інших економічних якісь аналізу фінансово-господарського підприємства Монфорт Пшемисло-Вишинський? Цих документів нема. Тоді виникає питання, як можливо встановити збиток польському підприємству, не здійснивши звірку розрахунків між цими двома підприємствами. Всі документи, які були надані слідству, вони надані самим потерпілим. Я вже казав суду, що звертався до слідчого з клопотанням про проведення щодо звернення в рамках міжнародного співробітництва до Республіки Польща щодо проведення перевірки фінансово-господарської діяльності Монфорт Пшемисло-Вишинський та надати і здійснити перевірку цієї діяльності, потім зробити звірку з діяльністю Монфорт Україна. Лише тоді можна вийти на якийсь об'єктивний результат. Мені було відмовлено. Суд зробив зауваження мені, чому я не оскаржував дії слідчого. Навіщо, ваша честь? Ну, що я буду розказувати дії слідчого, слідчий ж веде справу, правильно? Я лише звернув увагу слідчого, що потрібно це зробити. Слідчий врахував, що цих документів підприємства МОЗ Солошицький не потрібно. Достатньо тих, які ми в рамках обшуку вилучили у громадянина Соловйова. Досить цікавий такий момент. Ну, два підприємства так, працюють, один виносить аванс, друге підприємство, отримавши аванс, не допоставляє йому товар. Підприємство, яке поставляє товар, на підставі показання свідків, бухгалтера і так далі, звинувачує іншого директора, що він заволодів коштом. Чудово ще. Давайте підемо в господарський суд, піднімаємо всі справи щодо несплати, щодо отримання контрагентами в рамках міжюридичної особи в Україні. І ми отримали колосальне, можна відкривати кримінальні справи щодо шахрайства. Це абсурд, ваша честь. Я вважаю, що це абсурд. Без, і ще раз наголошую, без проведення перевірки, звірки, взаєморозрахунки між двома підприємствами за аналізу фінансово-господарських підприємств в Україні, Монфорт України і Пшемислав-Вишинський, встановити факт наявності збитку неможливо. Далі йдемо. Звинувачення взагалі мені подобається. Вся діяльність Соловйова направлена на заволодіння коштами громадянина Пшемисла Вишинського. Це дуже цікаво. Є три контракти. З Мітрансом контракт на проведення транспортно-експедиційних послуг, є контракт з Монфорт Україна. До речі, обвинувачення послались на статтю 190-91, що ми виключили, так? Нема там розтрати або заволодіння коштами, використовуючи службове становище. Дуже цікаво. А як бути з цими контрактами, які підписані від імені директор Монфорт Україна та директор Монфорт Пшемислав Вишинський? Тоді виникає, то мені не зрозуміло. Є контракти, є директор, то Соловйов, в якому статусі виступав Соловйов, заволодіваючи коштами Монфорта Пшемисла Вишинського, отримуючи їх на розрахунковий рахунок свого підприємства, як фізособа чи як директор підприємства. Ми зараз бачимо, що він як фізособа, то ми, так знаєте, його статус, особливий статус як директора, ми його трошки відкинули, так, ну, хай там побуде, а от є громадянин Соловйов, він заволодів цими коштами по контрактах. Дуже цікаво. Звертаю увагу суду на статтю, на закон України щодо фінансової, про бухгалтерський облік та фінансову звітність, стаття 9, яка чітко регламентує реквізити, на підставі яких бухгалтер підприємства в Україні повинен провести по бухгалтерському обліку ту чи іншу господарську операцію. Відкриваємо цю статтю, кладемо перед собою ці касові ордери, і я не бачу тих реквізитів, які повинні були, на підставі яких Соловйов, начебто Соловйов, ще будемо абстрагуватись, начебто Соловйов, отримуючи ці кошти, повинен був провести ці касові ордери по бухгалтерському обліку. Дуже цікаво. Де в касовому ордері, який надав потерпілий, зазначення хоч один контракт. Там є контракт, я там не побачу. Якщо обвинувачення побачило, то я не побачив його ні в обвинувальному акті, ні в жодному документі. Нема там посилання на жодний контракт. До яке відношення ці касові ордери мають до господарської діяльності, яка здійснюється в рамках цього контракту? Це по-перше. По-друге, потерпілий каже, що він передавав ці кошти в рамках цих контрактів 20-й, 19-й. Він не читав контракт, там написано «безготівковий розрахунок». Ні про які готівкові кошти там не має бути мова. Але потерпілий, знаючи, що він здійснює незаконну операцію, порушуючи закон України щодо про зовнішньоекономічну діяльність, проведе ці розрахунки через свою особисту картку. До речі, звертаю вас суду, що 2020 – це останні цифри цієї інтерліго-картки, належить громадянину Пшемисло-Вишинського. Не МОНФа Пшемисло-Вишинського, а громадянину. То яке відношення ця картка має вчити до господарської діяльності? Я тут взагалі зв'язку не бачу ніякого, не знаю, звідкіля обвинувачення тут цю картку сплело з господарською діяльністю і накаламутило таке обвинувачення, якому розібратися дуже важко. Далі йдемо. Отримання готівкових коштів. По картці, пішли по картці далі. Потерпілий каже, що він передав Соловйову цю картку. Ми слухали справу, де і як, при яких обставинах ми не знаємо. Потім ми відкриваємо останній обвинувальний акт, і ми виявляється, це було 2 лютого 2010 року. В присутності Колесника вдруг випливає ця картка, що вона передавалася. Звідки це взяв обвинувачення, де ці, на які посилання. Я можу щось, мабуть, пропустив, 21 того можу помилитися. Але я не в одному документі не бачив, щоб там фігурував Колесник при передачі цієї картки. Звідки обвинувачення це взяло, я не знаю. Далі йдемо. Зняття з картки цієї картки грошових коштів. Ні жодного фото, ні жодного відео, ні жодного пояснення свідки, який своїми очами бачив, який набирав код по цій картці. Більш того, лише Дідковський вказав, що він картка синього кольору. Це Дідковський сказав, що картка синього кольору. Але я ще дійду до Дідковського. Де фото, відео, матеріали, підтверджуючи, що з картки в такому-то банку знімались готівкові кошти, і це підтверджує виписка банку по цьому банківському автомату. Нема. Судово-почерковечна експертиза. Хочу тут звернути увагу суд. Дуже цікавий факт. Судово-почерковечна експертиза проведена на досудовому розслідуванні. Там ставилось питання щодо належності підписів у цих касових ордерах саме Соловйова. Згідно висновку експерта за номером 105 від 30.04.13 року, том 8, сторінка 8-13, значиться, експерт, цитую, встановити, ким Соловйовим чи іншою особою виконані підписи в квитанціях 29-58 не надається можливим. При цьому експерту були надані фінансово-господарські документи ТОВ «Монфарт Україна» в кількості більше 50 документів, в яких маються вільні зразки підписів та почерку обвинуваченого. Більш того, у експерта були вільні зразки, які надав сам Соловйов на в якомусь арку, вже не пам'ятаю, але там є вільний почерк і зразки підписів Соловйову. Експерт приходить до висновку, що не може він встановити, це Соловйову належить чи не Соловйову. А далі відбувається цікаве. Майже через місяць після проведення цієї почерковичівської експертизи слідчий виносить постанову від 22.05, я наголошую, 22.05, про додаткову експертизу і надає експерту всього-навсього 3 акти виконаних робіт від 31.01.2011 року, 31.03 та 28.02.2011 року, в яких начебто є підпис обвинуваченого. На наступний день, тобто сьогодні виносить постанову, а на завтра вже експерт робить висновок за номером 168, це том 8, сторінка 20-26, в якому зазначає, що підписи на квитанціях та на актах виконаних робіт здійснені однією особою. Ну, що тут казати, вже все зрозуміло, це підписав Соловйов. Але мені стало цікаво, а звідки у слідчого взялися ці акти? За аналізом постанови слідчого про проведення додаткової експертизи, том 8, сторінка 17-18, вбачається, що дані акти виконаних робіт були вилучені в ході досудового слідства. Все. Проте слідчий в постанові про проведення додаткової експертизи не зазначив, де, коли, у кого та в який спосіб були вилучені ці акти. В жодному протоколі обшуку та виїмки дані акти не значаться. Виникає логічне запитання, звідки у слідчого ці акти. У томі 7, сторінка 246, є постанова слідчого про визнання документів речовими доказами, яка датована 25.05.2013 року. А експертиза була проведена 23-го. Тобто ці акти з'явилися вже після того, як була проведена експертиза. Він визнає цими речовими доказами після того, як була проведена експертиза. До речі, звертаю увагу, при цьому в даній постанові зазначено, що ці акти вилучені в ході обшуку квартири Соловйова. Це том 7, сторінка 276, він наголошує, що при обшуку Соловйова на вулиці Ньютона були вилучені ці акти. Я починаю аналізувати всі документи, які були вилучені саме в цей день, і я не бачу, нема там жодного посилання на ці самі акти, які були надані експерту. То я більше, далі, як ниточка переривається, звідкіля у слідчого взялись ці акти, невідомо. Хотів би зазначити щодо самої цієї експертизи, в постанові слідчого про проведення експертизи додатково, він пише, що це постанова про проведення додаткової експертизи. Відкриваємо цю додаткову експертизу, жодного посилання, що це додаткова експертиза, там немає. Проте в інструкції про призначення проведення судової експертизи за пунктом 4.14 експерт повинен бути зазначити, що це додаткова експертиза. Цього немає. Я звертаю ще раз увагу, що чи є належним доказом ці акти виконаних, в який спосіб вони отримані, в законний чи незаконний. Я вважаю, що вони були отримані в незаконний спосіб, оскільки виявити, що вони були саме при обшуку Соловйова були вилучені 1.07.2011 року, підстав немає, оскільки вони в цьому протоколу обшуку не значаться. Щодо зловживаючи довірою, обвинувачення загрунтується на тому, що потерпілий, Соловйов, зловживаючи довірою потерпілого, заволодів його карткою. Давайте піднімемо дом першу сторінку 28-му. Де потерпілий каже, также была вторая схема, так как Соловьеву нужны были данные наличные денежные средства на покупку товара. Я так решил. Я дал ему свою банковскую карточку, открытую в Польше, сообщил ему пин-код. Я не стверджую, що цю цитату з показань потерпілого я навів до того, що потерпілий цими словами своїми повністю спростовує факт заволодіння карткою шляхом зловживання довірою. Нема тут довіри. Воля потерпілого не залежить від волі інших осіб. Він сам придумує схему, як можна обійти і не платити податки шляхом відкриття в Польщі банківської картки, а тут, щоб її знімали і щось проплачували. Проте ще не зрозуміло, чи це Соловйов був, чи не Соловйов, ми так і не знаємо. Ні фото, ні, ще раз повторю, ні відеоматеріали нема. Тому твердження щодо зловживання довіри, воно спростовується показання самого потерпілого. Щодо Дідковського, дуже цікавий у нас свідок Дідковський виявився. Том 4, сторінка 58-59. Показання Дідковського, де він позичав у потерпілого грошові кошти, розмір яких він не пам'ятає. Це дослівно з протоколу допиту Дідковського. Він позичав кошти у потерпілого. Потім він каже, що ще позичав кошти у потерпілого у розмірі 30 тисяч гривень, але це еквівалент. Він позичав його в доларах. Потерпілий це також підтвердив. Далі. До чого я наводжу? Далі, у нас є кримінальна справа, про яку на минулому судовому засіданні я зазначив, що Дідковський, Поліновська проходили по кримінальній справі, яку було заведено на підставі заяви Соловйова щодо підробки протоколу загальних зборів Монфорт Україна, в якій Соловйов ніяких рішень не приймав. До чого це я веду? По-перше, Дідковський є в матеріальній залежності від потерпілого, а по-друге, є конфлікт між Соловйовим та потерпілим Дідковським. А це, в свою чергу, дає сумніви щодо правдивості показань Дідковського. До цього я ще додам, що Дідковський моносесійно стверджував, що з Колесником Романом Леонідовичем він не знайомий. Відкриваємо том 4 сторінку 50, що ми читаємо. Колесник является частным предпринимателем, работал на ООО «Монфорт Украина» и был моим помощником, и все действия осуществлялись совместно. Чудово. Так де ж він говорить правду? Там, чи тут, чи в судовому засіданні. Тобто я ще наголошую, що показання свідка Дідковського, вони дещо до них треба ставитись дуже обережно. Я би їх взагалі виключив, підтримую клопотання свого колеги щодо неприпустимим доказом показання свідка Дідковського. Ну, щодо Мітрансу, я думаю, колега більше детально становиться. Ваша честь, хотів би ці всі зауваження, щоб суд їх розглянув і дав мотивовану обґрунтування з урахуванням моїх зауважень щодо обвинувального акту, і щоб це звучало у рішенні суду. В мене все, ваша честь. Надам слово суду колеги. Слово надається другому захиснику. Дякую, шановний суд. Шановний суд, шановні присутні, я вважаю, що стороною обвинувачення не встановлені достатні докази для доведення події кримінального правопорушення в частині створення Соловйовим ОВ суб'єкту підприємської діяльності юридичної особи ПП «Мітранс» з метою прикриття незаконної діяльності, виходячи з наступного. Відповідно до частини 1 статті 91 КПК України в кримінальному провадженні підлягають доказуванню певні факти. Я їх перераховувати не буду, оскільки вони відомі всім особам, для яких це необхідно. Закінчивши досудове розслідування та склавши обвинувальний акт, досудовим слідством не було повно та всебічно досліджено обставини справи, які нібито свідчать про створення Соловйовим ОВ суб'єкту підприємської діяльності юридичної особи ПП «Мітранс» з метою прикриття незаконної діяльності. По-перше, фіктивне підприємство – це створення або придбання суб'єктів підприємської діяльності юридичних осіб з метою прикриття незаконної діяльності або здійснення видів діяльності, щодо яких є заборона. Це я процитував частину 1 статті 205 Кримінального кодексу України. Соловйов Олександр обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 цієї статті, яка відрізняється від частини 1 лише тим, що в другій частині зазначається про вчинення кримінального правопорушення у великому обсязі. Обов'язковою характеристикою створеного суб'єкта підприємської діяльності юридичної особи є відсутність особи, що створила цю організацію, наміру здійснювати заявлену у установчих документах підприємницьку діяльність і, навпаки, наявність наміру в такий спосіб прикрити, замаскувати, закамуфлювати, законспірувати незаконну діяльність. Під незаконною діяльністю, про яку йдеться у статті 205 Кримінального кодексу України, слід розуміти такі види діяльності, які особа не має права, або не має права, вибачаю, здійснювати взагалі, або ж маючи право на це за певних умов чи з дотриманням певного порядку, здійснює їх з порушенням діючого законодавства. Це я процитував пункт 17 постанови Пленуму Верховного суду України номер 3. про практику застосування судами законодавства про відповідальність за окремі злочини у сфері господарської діяльності, створення або придбання суб'єкта підприємницької діяльності не для здійснення статутної діяльності, а з метою придбання різних пільг та переваг, позичок, кредитів, коштів громадян, що використовуються потім в особистих цілях, також утворюють об'єктивну сторону цього злочину. В той же час, як вбачається з матеріалів справи і не заперечується стороною обвинувачення, в період з 02.02.2010 року по березень 2011 року підприємством Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, були перераховані грошові кошти в безготівковій формі на розрахункові рахунки ПП «Мітранс» на загальну суму 2 мільйони 421 тисяча 861 гривня 1 копійка. Ну, еквівалент я не буду перевіряти, його перевірить суд. Для транспортно-експедиційних послуг по договору номер 19/01 МТ від 19.01.10 року. Однак різниця між сумою, що надійшла на розрахункові рахунки, і отриманою з каси підприємством Монфорт Przemysław Wyszyński суми грошових коштів і загальною сумою вартості наданих ПП «Мітранс» послуг польському підприємству за вказаний період склала 563 тисячі 490 гривень 12 копійок. Отже, ПП «Мітранс» зазначений період з 2 лютого 2010 року по березень 2011 року надало підприємству Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, транспортно-експедиційні послуги на загальну суму 1 мільйон 885 тисяч 370 гривень 90 копійок. Вказана обставина підтверджується висновками судово-економічної експертизи від 22.03.2012 року, яке міститься в матеріалах справи в томі 2-му на аркуші справи 62, а також показаннями свідків Погліновської та Міщенко. Допитані в судовому засіданні свідки показали, що ПП «Мітранс» дійсно надавала транспортно-експедиційні послуги підприємству Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща. Відповідно до статті 42 Господарського кодексу України, підприємство – це самостійна, ініціативна, систематична на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Вказана діяльність підприємства ПП «Мітранс» та Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, реальне надання підприємством ПП «Мітранс» транспортно-експедиційних послуг підприємству Монфорт Przemysław Wyszyński на підставі зазначеного раніше договору свідчить про законність цієї діяльності. Вказану обставину підтверджує і пункт 1 висновку судово-економічної експертизи, на яку я вже раніше посилався. Вказані дії свідчать про те, що на момент створення ПП «Мітранс» і під час його діяльності будь-якою особою, будь-то Міщенко, Соловйов чи інша особа, може Шинкарчук, чи за сприяння будь-якої особи, у вказаних осіб, а тим більше у Соловйова ОВ, не було умислу на створення підприємницької діяльності з метою прикриття незаконної діяльності або здійснення видів діяльності, щодо яких є заборона, тобто складу злочину, складу кримінального правопорушення, передбачено частиною 1, частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України. Навпаки, відповідно до висновку судово-економічної експертизи, я вже втретє на неї посилаюсь, а також відповідно до показань свідків Погліновської та Міщенко, при створенні подальшій діяльності ПП «Мітранс» у Соловйова був умисел на здійснення самостійної, ініціативної, систематичної на власний ризик господарської діяльності, що здійснюється ПП «Мітранс» з метою досягнення економічних та соціальних результатів і одержання прибутку. Вже в незалежності від того, яку роль пан Соловйов та пан Міщенко відігравали у діяльності цього підприємства. По-друге, сторона обвинувачення навіть не змогла встановити розмір збитків, які, на її думку, були нанесені підприємством Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, із застосуванням ПП «Мітранс». Відповідно до висновків судово-економічної експертизи, вчителя на неї посилаюсь, від 22.03.2012 року, за період з 02.02.2010 року по березень 2011 року підприємством Монфорт Przemysław Wyszyński були перераховані грошові кошти в безготівковій формі на розрахункові рахунки ПП «Мітранс» на загальну суму 2 мільйона 421 тисяча 861 гривня 1 копійка для транспортно-експедиційних послуг по договору номер 19/01 МТ від 19.01.10 року. У свою чергу ПП «Мітранс» було надано послуг підприємству Монфорт Przemysław Wyszyński у вказаний період на загальну суму в розмірі 1 мільйон 858 тисяч 370 гривень 90 копійок. Різниця складає 563 тисячі 490 гривень 11 копійок. Отже, припущення сторони обвинувачення про те, що Соловйов ОВ мав умисел на заволодіння в подальшому, нібито заволодів грошовими коштами, як сьогодні під час судових дебатів було зазначено прокурором, грошовими коштами Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, в сумі 771 669 444 гривні, спростовуються матеріалами справи, а саме висновком судово-економічної експертизи від 22.03.2011 року. По-третє, відповідно до статті 901 частини 1 цієї статті Цивільного кодексу України за договором про надання послуг одна сторона, виконавець, зобов'язується за завданням другої сторони замовника надати послугу, яка споживається в процесі вчинення певної дії або здійснення певної діяльності, а замовник зобов'язується оплатити виконавцеві зазначену послугу, якщо інше не встановлено договором. Якщо договором передбачено надання послуг за плату, замовник зобов'язаний оплатити йому надану послугу в розмірі, у строки та в порядку, встановлені договором. Це частина 1 статті 903 Цивільного кодексу України. Виходячи із системного тлумачення умов договору номер 19/01 МТ від 19.01.10 року і зазначених норм матеріального права, а саме Цивільного кодексу України, грошові кошти в сумі 2 421 861 гривня 1 копійка, які були перераховані підприємством Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, на користь ПП «Мітранс» за надання транспортно-експедиційних послуг в період з 02 лютого 2010 року по березень 2011 року, є власністю ПП «Мітранс» з моменту їх надходження в будь-якій формі і в будь-яким способом на вказане підприємство. А враховуючи правила здійснення зовнішньої економічної діяльності, то цей спосіб є виключно надходження грошових коштів на розрахункові рахунки приватного підприємства ПП «Мітранс». Але, знову ж таки, я наголошую, що неважливо, яким способом ці гроші надійшли на ПП «Мітранс». З моменту їх надходження вони є їх власністю. Відповідно до частини 1 статті 204 Цивільного кодексу України, правочин є правомірним, якщо його недійсність прямо не встановлена законом або якщо він не визнаний судом недійсним. Оскільки договір 19/01 МТ від 19.01.10 року не визнаний судом недійсним і його недійсність прямо не встановлена законом, то всі дії, виконані на підставі цього договору, є законними, а результати господарської діяльності є власністю суб'єктів господарювання. Так, Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, отримало транспортно-експедиційні послуги на певну суму і не намагається повернути їх ПП «Мітранс». А ПП «Мітранс» отримало за вказані послуги грошові кошти у зазначеній в контракті сумі. Отже, всі грошові кошти, отримані ПП «Мітранс» від Монфорт Przemysław Wyszyński на підставі договору номер 19/01 МТ від 19.01.10 року, з моменту їх надходження до ПП «Мітранс» є власністю останнього і до підприємства Монфорт Przemysław Wyszyński, яке знаходиться в Республіці Польща, вже ніякого відношення не мають. Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, вже не є власником цих коштів з моменту їх перерахування на користь ПП «Мітранс», вибачаюсь, повторюсь. Таким чином, Соловйов ОВ чи інші особи не могли нанести збитку підприємству Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, яке вже не було власником грошових коштів, що перераховані на ПП «Мітранс» на підставі контрактів, що, на думку сторони обвинувачення, були привласнені. Якщо вже буквально продовжувати логіку сторони обвинувачення, то Соловйов Олександр може бути обвинувачений у заволодінні грошовими коштами ПП «Мітранс», які належали ПП «Мітранс», а не грошовими коштами, які належали до цього підприємству Монфорт Przemysław Wyszyński, а до цього належали ще якомусь польському підприємству, а до цього належали ще якомусь підприємству, яке знаходиться, можливо, в Африці, можливо, там десь в іншій країні. По-четверте, відповідно до частини 2 статті 224 Господарського кодексу України під збитками розуміються витрати, зроблені управленою стороною, втрата або пошкодження її майна, а також неодержані нею доходи, які управлена сторона одержала б у разі належного виконання зобов'язання або додержання правил здійснення господарської діяльності другою стороною. Виходячи з тлумачення умов договору номер 19/01 МТ від 19.01.10 року і частини 2 статті 224 Господарського кодексу України, а також враховуючи висновки судово-економічної експертизи від 22.03.2012 року, які містяться в томі 2-му аркуш справи 62, ПП «Мітранс» завдало збитків Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща, на загальну суму 560 3490 гривень 11 копійок. Я знову ж таки повертаюся і звертаю увагу суду на те, що вказана сума в обвинувальному акті не фігурує. В обвинувальному акті сторона обвинувачення чомусь вважає, що сума є більшою, незважаючи на те, що експертиза економічна спростувала твердження про наявні збитки в розмірі 771 тисяча 669 гривень 44 копійки. Сторона обвинувачення не надала доказів, які б безсумнівно довели відсутність збитків у Монфорт, Przemysław Wyszyński, Республіка Польща в результаті господарської діяльності вказаних підприємств. Таким чином, наявність у Монфорт Przemysław Wyszyński збитків в результаті законної господарської діяльності вказаних підприємств на підставі законного контракту, який не визнаний недійсним, виключає наявність самої події кримінального правопорушення. По-п'яте, по-п'яте, стороною обвинувачення не доведено розмір грошової суми, якою нібито заволодів обвинувачений Соловйов О.В. Відповідно до обвинувального акту, сторона обвинувачення вважає, що Соловйов О.В. створив фіктивне підприємство Монфорт ПП «Мітранс» і за допомогою цього підприємства заволодів грошовими коштами директора або власника, або приватного підприємця Монфорт Przemysław Wyszyński, Республіка Польща в сумі 771 669 гривень 44 копійки. Однак обвинувачення не довело, що Соловйов О.В. мав намір заволодіти саме такою сумою. Жодною експертизою вказана сума не підтверджена. Жодною випискою з розрахункових рахунків, які містяться в матеріалах справи, вказана сума не вбачається. Жодним свідком вказана сума не підтверджена. Повторюсь, вказана сума зустрічається у всій справі лише один раз. Відповідно до висновку судової економічної експертизи номер 9083, результати висновку Державної податкової служби в Харківській області від 25.04.12 року за номером 13/16-032 в частині здійснення з розрахункового рахунку номер 2605-3060-34-95-73 УПАД КБ «Приватбанк» Соловйова РВ платежів по еквайрингу документально підтверджується на загальну суму 771 669 гривень 44 копійки. Проте, як вбачається з матеріалів справи, ПП «Мітранс» не здійснювало жодного платежу на користь суб'єкта підприємської діяльності фізичної особи підприємця Соловйова РВ. Це знову ж таки пояснив обвинувачений Соловйов, пояснивши, що ФОП Соловйов РВ не здійснювало діяльність, пов'язану із наданням транспортно-експедиційних послуг. Соловйов РВ, наскільки я розумію, займався діяльністю щодо купівлі і продажу сировини. Так, так. Отже, сторона обвинувачення не довела факт заволодіння Соловйовим ОВ грошовою сумою в розмірі 771 669 гривень 44 копійки, що, на думку сторони обвинувачення, є складом злочину, передбачено частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України. На підставі зазначеного прошу суд відповідно до даного обвинувачення ухвалити виправдувальний вирок, яким визнати Соловйова Олександра Володимировича невинуватим у пред'явленні йому обвинувачення щодо вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 205 Кримінального кодексу України, а саме створення фіктивного підприємства ПП «Мітранс», код за ЄДРПОУ 36814819. Я продовжу з приводу обвинувачення Соловйова Олександра Володимировича у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Вважаю, що стороною обвинувачення не встановлені достатні докази для доведення події кримінального правопорушення в частині скоєння Соловйовим ОВ кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, виходячи з наступного. Відповідно до частини 1 статті 91 КПК України, кримінальному провадженню підлягають доказанню відповідні обставини, які сторона обвинувачення не довела. Звертаю увагу, які саме. По-перше, єдиною слідчою розшуковою дією, яка була проведена з приводу даних обставин, став допит Вишинського Przemysława. Обвинувачений Соловйов дав пояснення протилежні показанням потерпілого щодо заволодіння ним грошовими коштами шляхом зняття готівки в банкоматах Харкова з картки «Інфіліго», яка закінчується на номер 2020. Тобто наш потерпілий каже, що картку передавав, наш обвинувачений каже, що картку не отримував. Жодної слідчої розшукової дії або негласної слідчої розшукової дії, яка могла б усунути вказане протиріччя на стадії досудового розслідування та довести суду вказану обставину стороною обвинувачення, проведено не було. В той час, як Вишинський Пшемислав є прямо заінтересованою особою у наданні неправдивих показань з метою заволодіння Соловйовим Олександром грошовими коштами в тому розмірі, який зазначив прокурор. Інших доказів, які підтвердили показання Вишинського Пшемислава в частині передачі карти Соловйову Олександру в матеріалах справи, немає. Відповідно до частини 4 статті 17 Кримінально-процесуального кодексу, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на користь такої особи. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні кримінального правопорушення і має бути виправданим, якщо сторона обвинувачення не доведе винуватість особи поза розумним судом. По-друге, стороною обвинувачення не було доведено обставини вчинення кримінального правопорушення, передбачені частиною 1 статті 91 КПК України, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення кримінального правопорушення в частині заволодіння Соловйовим ОВ, зазначеною раніше платіжною карткою польського банку «Інтеліго». Так, в матеріалах справи відсутні докази, які підтверджують наступні обставини. Факт передачі цієї зазначеної картки потерпілим обвинуваченим. Сторона обвинувачення стверджує, що передання вказаної картки відбулося 02.02.10 року у присутності свідка Колесника, але вказане спростовується матеріалами справи і показаннями свідка Колесника від 11.06.2014 року, відповідно до яких останній, по-перше, повідомив про наявність у нього підстав для оговорення обвинуваченого, що підтверджується технічним записом судового засідання, а саме через те, що у Соловйова ОВ, на думку Колесника, знаходяться документи ФОП «Колесник Руслан». А по-друге, інформація щодо передачі картки Вишинським Пшемиславом Соловйову ОВ Колесник під час даного допиту суду не повідомив. Щодо ініціативи про передання картки, яка, на думку сторони обвинувачення, виходила від Соловйова. Сторона обвинувачення зазначає, що саме обвинувачений у перших числах січня 2010 року запропонував Вишинському передати йому свою електронну пластикову картку до особистого рахунку банку «Інтеліго», розташованого в Республіці Польща. Однак жодного доказу, який би підтверджував вказану обставину, сторона обвинувачення не надала. Щодо виникнення складнощів у Соловйова ОВ при заволодінні грошовими коштами ПП фірми «Монфорд Пшемислав Вишинський, Республіка Польща». Сторона обвинувачення в обвинувальному акті зазначає, що Соловйов ОВ, бачачи, що усі розрахунки між ТОВ «Монфорд Україна» та «Монфорд Пшемислав Вишинський» здійснюються у безготівковій формі, що ускладнює заволодіння ними. Це я процитував частину обвинувального акту та частину виступу прокурора в судових дебатах. Однак суду не надано доказів того, що Соловйов ОВ намагався заволодіти грошовими коштами, які використовувались для розрахунків між ТОВ «Монфорд Україна» та ТОВ «Монфорд Пшемислав Вишинський» до вказаної в обвинувальному акті дати, а саме до перших чисел січня 2010 року. Тобто, що Соловйов ОВ вчинив будь-яку дію, яку можна кваліфікувати як замах на заволодіння вказаними грошовими коштами. Або, може, якісь показання свідків, які кажуть, що Соловйов намагався заволодіти грошовими коштами, але в нього не вийшло, і тому він ось розробив таку ось геніальну схему. Також стороною обвинувачення не доведено місце передачі картки «Інтеліго» потерпілому обвинуваченому. В обвинувальному акті вказано, що передання відбулося на території України в місті Харкові. Проте я вважаю, що таке формулювання місця є занадто неточним і завеликим, і не підтверджено належними доказами. Також сторона обвинувачення стверджує, що передання вказаної картки відбулося 02.02.10 року в присутності свідка Колесника Руслана. Однак вказаний свідок не зміг надати інформації щодо місця передання вказаної картки, що ставить під сумнів такі показання, як джерело доказів. Більш того, будучи допитаними в судовому засіданні, як потерпілий, так і обвинувачений, що знову ж таки суд може з'ясувати з технічного запису судового засідання, не підтвердили те, що під час передачі картки, якби вона відбулася, ця передача, була присутня якась третя особа, а саме свідок Колесник чи інші особи. Тобто я хочу наголосити суду, що показання, таке твердження, воно щодо передачі картки 02.02.10 року не підтверджується матеріалами справи. Щодо допустимості показань свідка-колесника я зазначу пізніше. Наступне. Не встановлений спосіб передачі вказаної картки. В матеріалах справи відсутні відомості про те, щодо цієї обставини. Показання допитаних свідків, інформації щодо даного питання не містять взагалі. Тобто не зазначено, яким чином вказана картка передавалась. Вона передавалась, можливо, із рук в руки, можливо, вона передавалась якось в конверті, можливо, вона передавалась шляхом пересилання бандеролю, листом, можливо, безпосередньо потерпілим обвинуваченим вона передавалась, можливо, вона передавалась потерпілим якійсь третій особі, а третя особа передавала її Соловйову. Вказана обставина, знову ж таки, стороною обвинувачення доведена не була. Не був доведений час передачі вказаної картки. В матеріалах справи відсутні відомості щодо цієї обставини. Сторона обвинувачення стверджує, що передача картки відбулася в присутності свідка-колесника, однак вказаний свідок не зміг надати інформацію щодо часу передання цієї картки, що спростовує посилання сторони обвинувачення на доведеність часу передачі картки, що, знову ж таки, є обов'язковою умовою відповідно до частини 1 статті 91 КПК України. Мотив передачі картки, я вважаю, що також сторона обвинувачення досить такі слабкі аргументи наведено з приводу мотиву передання цієї картки обвинуваченому. Як вже зазначав мій колега, якщо існує якась схема, запропонована потерпілим щодо ухиляння від сплати податків, то я не розумію, яким чином тоді в даній справі на місці обвинуваченого знаходиться саме Соловйов Олександр. Щодо наступного. Стороною обвинувачення не доведено наступне, а саме зняття готівки в банкоматах міста Харкова саме Соловйовим Олександром, а не іншою особою. Якщо зробити припущення, що грошові кошти в банкоматах міста Харкова знімались не Вишинським Пшемиславом або його довіреною особою, які є в місті Харкові, до судового засідання, яке відбулося вчора, тобто пан Вишинський зазначав, що в нього в місті Харкові на той час не було жодної особи, якій він міг передати вказану картку. Однак на сьогоднішній день і під час виступу в судових дебатах і вчора в судовому засіданні потерпілий зазначив, що в нього такі є в місті Харкові особи, до яких він звертався із проханням надати йому грошові кошти, вплинути на Олександра Соловйова з приводу його якоїсь негідної діяльності. То висновок сторони обвинувачення про те, що зняття коштів Соловйовим ОВ не ґрунтується і навіть суперечить матеріалам справи. Зокрема, в томі 4 міститься допит свідка Татариновича, який суд має оцінювати як письмовий допис, на мій погляд, від 22.11.2011 року, аркуш справи від 61 по 64, з якого вбачається, що Дідковський Олександр Іванович отримав від Вишинського Пшемислава карту, з якої перший знімав грошові кошти, аркуш справи 64. Зняття готівки в банкоматах міста Харкова саме Соловйовим ОВ, а не іншою особою. Окремо слід звернути увагу на те, що сам потерпілий під час додаткового допиту 14.12.11 року, том 4, аркуш справи з 96 по 100, наполягав на тому, що грошові кошти з картки Інтеліго знімались керівником ПП «Мітранс», аркуш справи 98, абзац 2. По-третє, стороною обвинувачення, незважаючи на всі проведені слідчі розшукові дії, які вона вважала достатніми для завершення досудового розслідування, так і не було з'ясовано місце знаходження цієї картки, а тим більше її знаходження у Соловйова ОВ. Наскільки я орієнтуюся в матеріалах справи, проводилися, зокрема, і обшуки у всіх місцях, де проживав Соловйов, в яких могла знаходитись дана картка, в місці, де знаходилась виробництво товару, за місце знаходженням інших осіб, які мають відношення до даної справи, але жодна слідча розшукова дія не встановила місце знаходження вказаної картки. І отже, її існування в руках Соловйова, те, що він її взагалі тримав в руках, є, на мій погляд, щонайменше сумнівним. А якщо вже йти далі, то вказана обставина не доведена повністю. По-четверте, стороною обвинувачення, незважаючи на всі проведені слідчо-розшукові дії, які вона вважає достатніми для завершення досудового розслідування, так і не було з'ясовано місце знаходження грошових коштів у розмірі 942 тисячі 400 гривень та 981 тисяча 934 гривні, які нібито отримав Соловйов ОВ шляхом зняття готівки у банкоматах міста Харкова. Я знову ж таки наголошую, що сторона обвинувачення зазначила, що вказані кошти були витрачені на власний розсуд, але жодного доказу про те, що вказані кошти були витрачені на власний розсуд, в матеріалах справи немає. І тому я вважаю, що вказане твердження підлягає перевірці іншими матеріалами. По-п'яте, стороною обвинувачення не встановлений правовий статус, а саме організаційно-правова форма підприємства МОНФа «Пшемислав Вишинський, Республіка Польща», а також статус і відношення Вишинського Пшемислава до вказаного підприємства. Вказані обставини мають істотне значення для справи, оскільки від них залежить визнання потерпілим Вишинського Пшемислава або підприємства МОНФа «Пшемислав Вишинський, Республіка Польща». Проте в матеріалах справи міститься інформація про наступні правові статуси Вишинського Пшемислава. В томі першому, аркуш справи 27, показання Вишинського Пшемислава, відповідно до якого він зазначає, що він є засновником і директором фірми в Польщі. Відповідно до тому першого аркуш справи 42, на якому міститься арендний договір між Монфорт Пшемислав Вишинський та Монфорт Україна. Пшемислав виступає лізингодавцем і іменує себе як володілець підприємства. Том 1, аркуш справи 54. Це контракт номер 12 МП від 12 травня 2009 року. Пшемислав Вишинський підписав цей контракт як директор фірми Монфорт Пшемислав Вишинський. Контракт від 10.09, від 10 вересня 2009 року, аркуш справи 60, том 1. Пшемислав Вишинський підписує його як власник фірми Монфорт Пшемислав Вишинський. Том 2, аркуш справи 1. Мітранс і Монфорт Пшемислав Вишинський уклали договір номер 19/01 МТ від 19.01.10 року на надання транспортно-експедиційних послуг. Пшемислав Вишинський підписується тут як власник фірми Монфорт Пшемислав Вишинський. Є ще один правовий статус, який зазначає, на якому наполягає сам потерпілий. Він називає себе фізичною особою-підприємцем у даному питанні. Отже, сторона обвинувачення не встановила організаційну правову форму та правовий статус потерпілого в даному кримінальному провадженні. По-шосте, сторона обвинувачення у зміненому обвинувальному акті зазначає, що Соловйов Олександр Володимирович займався спільною комерційною діяльністю із власником підприємства Монфорт Пшемислав Вишинський, Республіка Польща. Однак жодних доказів здійснення спільної комерційної діяльності чи підприємницької діяльності між вказаними особами в матеріалах справи немає. Я не буду наполягати на цитуванні норм матеріального права, а саме норм Цивільного кодексу щодо договору про спільну діяльність і необхідності або створення простого товариства, або здійснення спільної діяльності на підставі відповідного договору. Вказаний договір в матеріалах справи відсутній. Відсутні інші докази, які стверджують про спільну діяльність. На думку сторони захисту, між вказаними особами існували відносини суб'єктів господарювання, а саме постачальника Монфорт Україна у формі товариства з обмеженою відповідальністю і Монфорт Пшемислав Вишинський, Республіка Польща, виступав в якості покупця. По-сьоме, сторона обвинувачення у зміненому обвинувальному акті зазначає, що Соловйов Олександр Володимирович займався спільною комерційною діяльністю із власником підприємства Монфорт Пшемислав Вишинський, Республіка Польща, за інвестиції останнього. Як вже зазначав Соловйов Олександр, я більш детально зупинюся, в матеріалах справи відсутні будь-які документи, наприклад, це може бути інвестиційний договір, інвестиційний проєкт тощо, які згідно із законами України про інвестиційну діяльність, про захист іноземних інвестицій на території України, про спеціальний режим інвестиційної діяльності на території міста Харкова, про режим іноземного інвестування є належними доказами здійснення інвестиційної діяльності суб'єктами господарювання. По 8. Сторона обвинувачення стверджує, що у відносинах між Соловйовим ОВ та Вишинським П існувала довіра, і тому обвинувачений цією довірою зловживав для вчинення кримінального правопорушення, у якому він обвинувачується. Вказане зустрічається неодноразово в обвинувальному акті, тобто що між Соловйовим Олександром Володимировичем і Вишинським Чемиславом існувала довіра. Сторона обвинувачення використовує дане формулювання 9 разів. Я прошу декілька секунд зачекати. В обвинувальному акті, починаючи з 6-ї сторінки, там є викладення обставин, які, на думку сторони обвинувачення, здійснив Соловйов Олександр, вчинивши кримінальне правопорушення, передбачене частиною 4 статті 190. І от в абзацах 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 14, 15 цього обвинувального акту зазначається про те, що між Соловйовим та Вишинським існувала довіра. Вказане твердження сторона обвинувачення поклала в основу обвинувального акту, відповідно до якого остання сторінка прокурор стверджує, що таким чином своїми діями Соловйов ОВ злочин передбачений частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто за володіння чужим майном шляхом зловживання довірою потерпілого, скоєне у особливо великих розмірах. Однак, під час судового розгляду справи суду не було надано жодного доказу, документу, речі, показання свідків тощо, які підтверджували факт довіри у відносинах між вказаними особами. Отже, вказане твердження ґрунтується на припущенні, що є неприпустимим. Тому сторона захисту вважає, що вказане твердження в частині вказаного у обвинувальному акті способу заволодіння чужим майном, а саме шляхом зловживання довірою потерпілого Вишинським Чемиславом, не знайшло свого підтвердження. По 9-те. У втретє зміненому обвинувальному акті в останній редакції від 10.02.15 року, вибачаюсь, це мене помилка, від 10.03.15 року, на відміну від попередніх, взагалі не встановлена і не зазначена загальна сума, якою, на думку сторони обвинувачення, заволодів Соловйов Олександр. Тобто у першому обвинувальному акті і в другому сторона обвинувачення зазначала про те, що існує єдиний умисел на заволодіння певною грошовою сумою, або він не визначений. Але ось я тримаю в руках обвинувальний акт, його копію підписано прокурором, і я не вбачаю тут тієї кінцевої суми, якою, на думку сторони обвинувачення, заволодів Соловйов Олександр. В останньому листі. Математики треба вчитися. Таким перебивати. Вишинський. Так, я вибачаюсь, може відступлю від правил. Я продивився і передостанню сторінку обвинувального акту, і передостанню. Справа в тому, що там існують різні грошові суми. Якщо в перших обвинувальних актах сторона обвинувачення зазначала, що Соловйов Олександр, маючи єдиний, я наголошую, єдиний умисел на заволодіння грошовими коштами, він в результаті заволодів певною грошовою сумою. В останній редакції цього обвинувального акту не зазначено, якою сумою заволодів. Там зазначені різні грошові суми і різний спосіб їх заволодіння. Будь ласка, продовжуйте свої дебати. Буде право на репліку кожної сторони. Так, я розумію. Ви ж не спілкуйтеся зі сторонами, виступайте в судових дебатах. Так, ну це ж не мені зауваження, я розумію, це прокурор. Ну, вам вже суд зробив зауваження Пшемиславу, тобто ви продовжите свої дебати. Дякую. Ваша честь, продовжу. По 10. Сторона обвинувачення стверджує, що Соловйов Олександр не мав наміру в подальшому виконувати договірні зобов'язання перед Вишинським Чемиславом. Це зазначається в абзаці 4 винувального акту з приводу вказаного злочину. Проте вказане спростовується матеріалами справи, відповідно до яких Соловйов Олександр як фізична особа не укладав від свого імені договорів з іншою фізичною особою, громадянином Польщі Вишинським Чемиславом. Тобто шляхом підміни понять сторона обвинувачення намагається переконати суд в тому, що саме Соловйов Олександр як фізична особа здійснював діяльність, а не діяльність здійснювала юридична особа, оскільки в такому випадку саме обвинувачення було б ускладнене або неможливе. По 11. Сторона обвинувачення стверджує, що Соловйов Олександр в період з травня 2009 року по січень 2010 року виконував умови договорів номер 12 англійськими буквами МН від 12.05.2009 року і номер 10-09 від 10.09.2009 року з метою увійти у довіру потерпілого Вишинського Чемислава, абзац 4. Вказаного обвинувального акту. Однак, відповідно до матеріалів справи, експертиза номер 9085 від 28.09.2012 року, таблиця номер 9, ТОВ «Монфорт Україна», було поставлено на користь підприємства «Монфорт Чемислав Вишинський, Республіка Польща» товар на протязі 2010 року на загальну суму 4 899 255 гривень 98 копійок. На протязі 2011 року на загальну суму 561 218 гривень 7 копійок. Отже, вказане твердження обвинувачення про те, що Соловйов ОВ не мав наміру виконувати господарські зобов'язання за вказаними вище договорами після січня 2010 року, спростовується наявним в матеріалах справи доказами. По 12. Сторона обвинувачення стверджує, що Соловйов Олександр в період з травня 2009 року по січень 2010 року виконував умови договорів, зазначених раніше, щоб не повторитися, з метою увійти у довіру до потерпілого Вишинського Чемислава. Однак, відповідно до матеріалів справи, фізична особа Соловйов Олександр не мав ніяких господарських відносин з підприємством «Монфорт Чемислав Вишинський, Республіка Польща». Сторонами зазначених вище господарських договорів є ТОВ «Монфорт Україна», від імені та в інтересах якої діє директор Соловйов Олександр Володимирович з однієї сторони і приватне підприємство «Монфорт Чемислав Вишинський, Республіка Польща», від імені та в інтересах якої діє в якомусь статусі незрозумілому Вишинський Чемислав. Отже, твердження сторони обвинувачення про те, що умови договорів, зазначених раніше, а саме від 12.05.2009 року та від 10.09.2009 року, виконувалися саме фізичною особою Соловйовим ОВ, не знайшли свого підтвердження під час судового розгляду справи. По 13. Сторона обвинувачення в обвинувальному акті стверджує, що Соловйов ОВ отримав електронну пластикову картку по розрахунковому рахунку номер, я хоч раз зачитаю, 50 10 20 55 58, 5 одиниць 46 31 70 20 00 20 у банку «Інтеліго», Республіка Польща, в результаті шахрайських дій. Диспозиція статті 190 Кримінального кодексу України передбачає два способи заволодіння майном – це обман і зловживання довірою. Вказані поняття є різними за своєю природою. Отже, сторона обвинувачення не з'ясувала спосіб отримання Соловйовим ОВ вказаної картки, оскільки, знову ж таки, повторюся, сторона обвинувачення зазначає, що це здійснювалося в результаті шахрайських дій. По 14. Сторона обвинувачення вважає, що Соловйов ОВ завіряв потерпілого, що на виробництві все гаразд. Це абзац 10 вказаного обвинувального акту. Однак в матеріалах справи, документах та у показаннях 4 свідків обвинуваченого та потерпілого не міститься відомостей про такі дії Соловйова Олександра. По 15. Сторона обвинувачення вважає, що Соловйов ОВ постійно не надавав товар. Однак в матеріалах справи, документах та показаннях 4 свідків обвинуваченого та потерпілого не містяться відомості щодо вказаних дій Соловйова ОВ. Відсутні дані про дату, час та місце недодання такого товару. Крім того, правові наслідки порушення умов договору щодо кількості товару передбачені частиною 1 статті 670 Цивільного кодексу України. Отже, стороною обвинувачення у даному випадку до правовідносин між сторонами господарських договорів від 12.05.2009 року і від 10.09.2009 року було помилково застосовано положення частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а не частини 1 статті 670 Цивільного кодексу України, як необхідно було зробити. По 16. Сторона обвинувачення в обвинувальному акті обґрунтування пред'явленого обвинувачення зазначає, що з метою реалізації єдиного умислу на незаконне заволодіння грошовими коштами потерпілого Соловйов О.В. штучно створив вигляд про виконання своєї роботи на виробництві, що належало ТОВ «Монфорд Україна». Однак суду не надано жодного доказу щодо вказаної штучності зазначених дій Соловйова, оскільки вказана обставина покладена в основу обвинувачення, то сторона обвинувачення була зобов'язана надати суду відповідні докази щодо вказаної штучності таких дій. По 17. Сторона обвинувачення вважає, що в обвинувальному і зазначає про це в обвинувальному акті обґрунтування пред'явленого обвинувачення, що з метою реалізації єдиного умислу на незаконне заволодіння грошовими коштами потерпілого Соловйов Олександр штучно створив вигляд про виконання своєї роботи на виробництві, що належало ТОВ «Монфорд Україна». Однак стороною обвинувачення не надано належного обґрунтування того, який саме причинно-наслідковий зв'язок існує між вказаними вище діями, які, на думку сторони обвинувачення, вчинив Соловйов, і наслідками у вигляді збитків, які, на думку сторони обвинувачення, завдав обвинувачений Вишинському Пшемиславу. По 18. Сторона обвинувачення вважає, що Соловйовим ОВ було зареєстроване підприємство ПП «Мітранс» за інвестиції потерпілого. Однак стороною обвинувачення не було надано суду доказів не тільки розміру так званих інвестицій, а й взагалі існування таких інвестицій. А знову ж таки, я повторю про всім відому обставину, факт передачі грошових коштів не може бути підтверджений показанням свідків. Це на мою особисту думку. По 19. Сторона обвинувачення в обвинувальному акті зазначає, що Соловйов ОВ не збирався виконувати умови договору від 19.01.2010 року, укладеного між ПП «Мітранс» і ПП «Монфорд Пшемислав Вишинський, Республіка Польща». Однак вказане припущення спростовується матеріалами справи, зокрема висновком судово-економічної експертизи номер 3196 від 22.03.2012 року, яка міститься у томі 8-му. На аркуші справи 62-65, відповідно до вказаного висновку, загальна сума вартості наданих транспортно-експедиційних послуг ПП «Мітранс» в адресу підприємства «Монфорд Пшемислав Вишинський» склала більше 1 мільйона гривень. По 20. Сторона обвинувачення в обвинувальному акті зазначає, що Соловйов ОВ заволодів грошовими коштами Вишинського Пшемислава на певну суму, маючи єдиний умисел на заволодіння грошовими коштами потерпілого. Однак із обвинувального акту не вбачається єдина сума і єдина мета, якою, на думку, я маю на увазі суму, якою, на думку сторони обвинувачення, заволодів Соловйов Олександр. По 21. В обвинувальному акті сторона обвинувачення зазначає, що Соловйов ОВ заволодів коштами Вишинського Пшемислава. Вказане спростовується матеріалами справи, зокрема, висновками всіх судово-економічних експертиз, відповідно до яких збитки фізичній особі громадянину Республіки Польщі Вишинському Пшемиславу не наносились. По 22. Щодо документів, які сторона обвинувачення називає видатковими касовими ордерами і переклад яких було здійснено під час судового розгляду даної справи, відповідно до яких перекладач назвав ці документи як підтвердження виплати. Сторона захисту вважає, що здійснений переклад є явно недопустимим, виходячи з наступного. По-перше, при ухваленні рішення суд здійснює аналіз наявних у справі доказів. З аналізу норм Кримінально-процесуального кодексу України вбачається, що переклад, здійснений перекладачем, не є власним доказом. Отже, сторона захисту вважає, що враховувати інформацію, надану перекладачем, як доказ неможливо. Якщо допустити, що наданий переклад є доказом, то сторона обвинувачення не має права посилатись на них, оскільки в порушення вимог статті 290 Кримінального процесуального кодексу України відкриття цього доказу стороні захисту не здійснювалося. Якщо ж сторона обвинувачення стверджує, що здійснений переклад є додатковим доказом, як це передбачено статтею 290 Кримінального процесуального кодексу, доказом або матеріалами, отриманим після початку судового розгляду справи по суті, то сторона захисту стверджує в свою чергу, що під час заявленого стороною обвинувачення клопотання про проведення перекладу під час судового розгляду справи суду не було надано доказів неможливості проведення такого перекладу на досудовому розслідуванні. Більш того, в матеріалах справи наявний переклад, здійснений фізичною особою підприємцем Загребелько, і суду не було надано доказів того, що вказаний переклад є недостатнім, недостовірним або помилковим. Отже, сторона захисту вважає, що вказаний другий переклад документів, який міститься в матеріалах справи, як доказ є недопустимим. І тому ми просимо суд визнати його недопустимим. По 23. Показання свідка Колесника, на нашу думку, є недопустимими, оскільки він чітко вказав, що в нього є одна підстава обмовляти Соловйова Олександра. По 24. Показання свідка Дідковського є недопустимими, оскільки сам свідок пояснив, що у нього з обвинуваченим є конфлікт. Також в матеріалах справи є докази, а саме постанова про порушення кримінальної справи за заявою Соловйова Олександра у відношенні Дідковського і Погріновської, відповідно до яких вбачається, що Соловйов звинуватив Дідковського Олександра Івановича та Погліновську Тетяну у вчиненні ними злочину. Отже, існує, на нашу думку, обґрунтований сумнів щодо неупередженості показань свідків Колєсника, Погліновської та Дідковського. По 25. Щодо економічних експертиз, які є в матеріалах справи, і їх допустимості в якості доказів. Економічна експертиза проводилась на підставі документів, виконаних на іноземній мові. Це, по-перше, звертає увагу суду на той час, коли експерти проводили дослідження, як, знову ж таки, я повернуся до матеріалів справи і пошлюсь на одну з економічних експертиз, а саме 9085 номер. Відповідно до мотивувальної частини вказаної експертизи, я процитую. На исследование предоставлена информация по счету Монфорт Пшемислав Вишинський, Республіка Польща, номер, далі йде номер, який закінчується цифрами 5019, РКО Банк Польща на иностранном языке. В установочной части уточненного постановления о назначении судебно-экономической экспертизы от 05.09.2012 года следователем СО Чернозаводского РО ХГУ ГМВС Украины в Харьковской области П.А. Николаенко установлено, что денежные средства, перечисленные предприятием Монфорт Пшемислав Вишинський с расчетного счета, який закінчується на номер 5019, відкритого в ПКО «Банк Республіка Польща» в адрес ООО «Монфорт Украина», как оплата за торгово-материальные ценности по внешнеэкономическим контрактам номер 1009 от 10.09.09 года и номер 12 латиницы МН от 12.05.09 года. Таким образом, исследование проводится исходя из того, что денежные средства, перечисленные предприятием Монфорт Пшемислав Вишинський Республика Польша с расчетного счета, который заканчивается на номер 5019 открытого в ПКО Банк Республика Польша в адрес ООО «Монфорт Украина» за период с 01.05.09 года по 4.10.10 года как оплата за ТМЦ по экономическим контрактам номер 1009 и номер 12 латиницей ММ. То же самое касается другого счета по номеру 0020, владелец счета Пшемислав Вишинський. Міститься аналогічне обґрунтування, процитую, согласно представленной информации по счету, владелец счета Пшемислав Вишинский. Исходя из данных, изложенных в установочной части уточненного постановления о назначении судебно-экономической экспертизы от 05.09.12 установлено, что за период с 01.05.09 года по 04.10.11 года с карты номер 2897 сняты денежные средства на общую сумму, сумма значена, для оплаты за товары согласно внешнеэкономических контрактов номер 1009 от 10.09.09 и номер 12 латиницей МН от 12.05.09 года. Тобто експерт здійснював дослідження документів на іноземній мові і виходячи з припущення, яке було висловлене слідчим в постанові про призначення судово-економічної експертизи, що відображено в мотивувальній частині та результативній частині вказаних експертиз. По 26. Про проведенню експертизи повинен передувати акт ревізії. Вказана вимога міститься в нормативних документах, які регулюють проведення судових експертиз. Це наказ Міністерства юстиції номер 53/05, відповідно до якого зазначено, що проведення ревізійних дій, а саме визначення експертами-економістами будь-яких економічних показників без попереднього проведення документальних перевірок фінансово-господарської діяльності суб'єктом контролю не належить до завдань економічної експертизи. Далі наводиться перелік орієнтовних запитань, які можуть ставитись експертом. Таким чином, ми вважаємо, що відповідно до пункту 1.1 вказаного наказу Міністерства юстиції, як я вже зазначав, проведення ревізійних дій не належить до завдань економічної експертизи. Крім того, відповідно до пункту 1.1 цих же рекомендацій, затверджених цим же наказом, основними завданням експертизи документів бухгалтерського податкового обліку і звітності є визначення документальної обґрунтованості розміру нестачі або надлишків товарно-матеріальних цінностей грошових коштів, періоду і місця їх утворення, визначення документальної обґрунтованості оформлення операцій з одержання, зберігання, виготовлення, реалізації товарно-матеріальних цінностей, у тому числі грошових, основних засобів, надання послуг. Виходячи з наведеного, при проведенні судової економічної експертизи номер 9085 було допущено декілька порушень законодавства. По-перше, експерт здійснив дослідження документів, які не є документами бухгалтерського податкового обліку і звітностями, що є порушенням вказаного пункту 1.1 наказу. Так, експертам було здійснено дослідження інформації по рахунку Inteligo, який закінчується на 2020, власних рахунку Вишинський Пшемислав. Як бачається із положень Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, бухгалтерський облік – це процес виявлення, вимірювання, реєстрації, накопичення, узагальнення, зберігання та передачі інформації про діяльність підприємства зовнішнім та внутрішнім користувачам для прийняття рішень. Фізична особа не може вести бухгалтерський облік. На сьогоднішній день, знову ж таки, я наголошую, в матеріалах справи, крім показань самого потерпілого, немає ніяких доказів про його організаційно-правову форму як суб'єкта підприємницької діяльності на території Польщі і як ця організаційно-правова форма відповідає діючому законодавству України, оскільки ми розглядаємо справу, виходячи з законодавства України. Тобто, врахування експертом під час визначення розміру заборгованості між підприємствами даних фізичної особи не відповідає Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність і пункту 1.1 розділу 3 наказу Міністерства юстиції України номер 53/5. По-друге, висновки судово-економічної експертизи не відповідають дійсним обставинам справи. Експерту було поставлено запитання, чи підтверджуються документально висновки ревізора Скляра АО від 31.08.2012 року по взаємовідносинам між вказаними підприємствами по даній кримінальній справі. Як бачається із висновку спеціаліста-бухгалтера від 31.08.2012 року, він здійснював дослідження не лише документів, а й показань свідків Поглиновської і Вишинського. Відповідно до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, показання свідків не обліковуються в даних бухгалтерського обліку. Отже, висновки експерта про те, що висновки бухгалтера-спеціаліста підтверджуються документально, не можуть відповідати дійсності, оскільки показання свідків не є предметом бухгалтерського податкового обліку і звітності. А саме показання свідків двох були предметом дослідження ревізора Скляра. По-третє, відповідно до пункту 1.1 розділу 3, зазначеного раніше наказом Міністерства юстиції, проведення ревізійних дій, а саме визначення експертами-економістами будь-яких економічних показників без попереднього проведення документальних перевірок фінансово-господарської діяльності суб'єктом контролю не належить до завдань економічної експертизи. Тобто робимо висновок, що призначенню та проведенню судово-економічної експертизи повинна передувати документальна перевірка фінансово-господарської діяльності суб'єктом контролю. Як бачається із чинного законодавства України, суб'єктів контролю в розумінні наказу Міністерства юстиції України номер 53/5 є декілька. Це Міністерство фінансів України, Державна контрольно-ревізійна служба України, аудитор, який відповідно до чинного законодавства має відповідний дозвіл, і особа, яка уповноважена на підприємстві проводити інвентаризацію. Така особа є, це єдина перевірка товарно-матеріальних цінностей підприємства, для проведення якої не потрібно спеціальних знань. Бухгалтер Скляр, який проводив вказану ревізію чи дослідження, не відноситься до жодного із вказаних вище органів чи осіб. Таким чином, проведення судово-економічної експертизи було здійснено без попереднього проведення документальних перевірок фінансово-господарської діяльності підприємств суб'єктами контролю, якими не є, знову ж таки, повторюсь, бухгалтер, скляр, але що не відповідає вимогам діючого законодавства України. На підставі вище наведеного прошу суд ухвалити виправдувальний вирок, яким визнати Соловйова Олександра Володимировича невинуватим у пред'явленому обвинуваченні щодо вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. У мене все ваше чисто. Сторону має право виявитися репліками. Да, уважаемый суд, спасибо. Ну, я постараюсь быстро. Несмотря на такой интересный рассказ, наверное, я хотел бы обратить внимание сюда и подчеркнуть о том, что все-таки нам сторона защиты ссылалась почти в каждом своем доводе на письменные показания, допросы свидетелей, которые были осуществлены в судебном следствии. Статья 95 УПК Украины предусматривает, что судебное решение не может обосноваться на показаниях, которые были получены, даны непосредственно следователю либо прокурору. Поэтому я считаю, это исключительно оказать определенное давление. Во-вторых, нам прекрасно здесь было рассказано о ЧП частном предприятии «Митранс». Обращаю внимание суда о том, что 25.07.2012 года постановлением Червонозаводского, извиняюсь, районного суда города Харькова, так называемый формальный директор ЧП «Митранс» Мищенко был признан виновным по статье 367 УК Украины. На основании закона Украины об амнистии был освобожден от уголовной ответственности. Уголовное дело по УПК в редакции 1960 года в отношении его было прекращено. При этом постановление четко указано, что все действия, которых, сокращу, был обвинен и признан виновным гражданин Мищенко, он осуществлял по указанию и по руководству гражданина Соловьева Александра Владимировича. И третье, хотел бы добавить еще раз, мне кажется, немножко здесь, может, не всем стало понятно, о чем все-таки идет речь. Речь по поводу безналичного расчета состоит в том, что подтверждено документально и с соответствующими проверками заключения экспертизы, на которые сослался, о том, что денежные средства, которые были перечислены потерпевшим на предприятие обвиняемого, не были оприходованы, обналичены по кассе предприятия, не были внесены в соответствующие декларации. Возникает простой вопрос, где деньги тривиальные? Денежные средства, мы понимаем, были куда расходованы. Все, спасибо. Немає часу. Я прошу вибачення, я не згоден з висновком, який здійснив мій колега щодо неоприходування по касі. Давайте відкриємо постанову правління Національного банку з номером 165 щодо проведення касових операцій. І ви там не знайдете ті касові ордери, які надав потерпілий, вони не є касовими ордерами в розумінні цього нормативного документу. Тому проводити документ, який не зрозуміло, до речі, на іноземній мові, не зрозуміло з яких підстав, які відношення він має до господарської діяльності Україна, проводити ці документи по касі взагалі неможливо, оскільки, якщо він проведе ці документи по касі, завтра же його звинуватять в отриманні вигоди і йому донарахують податок на прибуток, оскільки вони отримані в незрозуміло з яких контрактів, з яких підстав. Тому думаю, що думка мого колеги щодо де він дів кошти і чому він не провів по касі, не відповідає законодавству України. Це моя думка. Все, Ваша честь, у меня реплика обратная. А провел ли Пшемыслов-Ушинский эти суммы на основании декларации все на предприятии? Потому что тоже возникает вопрос. Мы не видим его в бухгалтерию, а в квитанциях, если я правильно понимаю польский язык, как там перевели, там есть позиция в кассовом отчете, страница касса прихода и расходов. То есть этого мы не видим. Судові дебати закінчено. Суд надає обвинуваченому останнє слово. Будь ласка. Ваша честь, уважаемые присутствующие, я хотел бы рассказать о том, что я, еще раз повторюсь, я не понимаю, почему было возбуждено данное уголовное дело. Мы начали работу, не знаю, в 2007-2008 году с данным предпринимателем. И вроде бы все до поры до времени было у нас хорошо, нормально. Но непонятно по каким обстоятельствам, каким причинам, только лишь тогда, когда появился у нас на фирме в Харькове, на Монфорте, господин Дедковский, пошли у нас непонятные отношения и взаимоотношения. Так сказать, что он за моей спиной делал, я до сих пор об этом не знаю, потому что об этом я могу только догадываться. Ну, работали, я еще раз повторюсь, до 10-го года как раз нормально. В тот момент, когда пришел Дедковский, у нас пошли разногласия. И Дедковский был как раз этим перед еще звеном. Он хотел встать на мое место. Я это уже говорил, я это еще раз повторю. Хотел бы также, не знаю, доказать, показать Уважаемому суду, что тогда, когда я работал в 2010 году Дедковским, и потом, что было с предприятием в дальнейшем, значит, мной было получено, если я читаю, это церемония нагородження експортера року та імпортера року в Україні, значить, имеются документы, согласно которым я стал, предприятие стало, вошло в 50-ку экспортеров Украины. Есть соответствующие документы, я могу предоставить. Кроме того, я получил, пожалуйста, медаль «Флагман экономики Украины», подтверждающий мою работу. Это ответ на то, что было штучно, искусственное предприятие. Все работало, все это самое. Ну и самое интересное, это, вот я покажу, сертификат экспортер года, который я получил, когда тоже работал, уже в 2011 году без данного предприятия. То есть в работе с данным предприятием постоянно мне были при присутствии Дедковского непонятные ситуации, и я не мог работать, развиваться. Что хотел еще отметить? Очень много говорили о, так сказать, представительских расходах. Да не было никаких расходов. Была работа, были какие-то деньги, которые уходили непосредственно по назначению. И там, чтобы я покупал какие-то шубы женам, это все штампы. Это все то, что можно, я не знаю, взять с потолка, например. Какие-то расходы и непонятные, в общем. Что еще могу добавить? Я полагаюсь на справедливое рассмотрение суда данного уголовного дела и прошу все-таки присоединяться к адвокату о оправдательном акте. Суд сдается на расчет. Правовышення буде понеділок, приблизно буде на 4. Так само.